Концепція фітонірингу і біонорики полягає у розкритті широкого потенціалу рослин шляхом інноваційних сучасних технологій для створення ефективних та безпечних препаратів. Унікальне поєднання спеціального екстракту з кореня любистку, трави золототисячної парину у складі канефрон роблять його цінним у лікуванні запальних захворювань сечовивідних шляхів. Знеболююча дія полегшує біль при сечовипусканні. Спазмолітичний ефект знімає спазми сечового міхура, зменшує відчуття неповного спорожнення при частих позивах. Антиадгезивна дія пригнічує прилипання бактерій до слизової та сприяє їх вимиванню. Протизапальна дія зменшує відчуття печіння при спорожненні сечового міхура. Оскільки біль – ключовий і один з найбільш неприємних симптомів циститу, саме знеболення має велике значення для пацієнтів. В експериментальному циститі, спричиненому циклофосфамідом, канефрон показав анальгетичну дію. Алодинія та гіпералгезія зменшуються навіть при застосуванні низьких доз канефрону у порівнянні з водою. Цистит також призводить до спазму м'язів сечового міхура. Канефрон розслаблює гладенькі м'язи сечового міхура. Екс-віво дослідження довело, що канефрон має виразний дозозалежний спазмолітичний ефект. Ін-вітро дослідження показали, що канефрон перешкоджає прикріпленню уропатогенних бактерій до уротелію. Бактерію Escherichia coli спочатку інкубували з канефроном або з іншим засобом, після чого наносили на культури клітин сечового міхура людини. Канефрон на 61% зменшував адгезію бактерій до клітин сечового міхура. Завдяки своїм антиадгезивним властивостям канефрон сприяє виведенню бактерій з сечового міхура та мінімізує ризик рецидивуючих інфекцій сечовивідних шляхів. В експериментальному циститі також було доведено протизапальну дію канефрону. Запальні процеси призводять до інфільтрації, набряку, гіперплазії уротелію, крововиливів і застійних явищ. Для визначення ступеню і тяжкості запалення було визначено шкалу, що включає ці маркери. Канефрон значно зменшує запальний інфільтрат, набряк та застійні явища за рахунок пригнічення ліпоксигенази та експресії цитокінів. Чотирикратний ефект канефрону проти болю, спазму, бактерій та відчуття печіння пропонує симптоматичне лікування інфекцій сечовивідних шляхів. На додаток, канефрон має мінімальну кількість побічних ефектів і безпечний до мікробіому. Ефективність канефрону була доведена у рандомізованому контрольованому клінічному дослідженні у пацієнтів з неускладненими інфекціями нижніх сечових шляхів. 84% пацієнтів, які отримували лише канефрон, не потребували додаткового застосування антибіотиків, не поступаючись групі з призначеним фосфоміцином. При цьому швидкість полегшення симптомів була порівняна з антибіотиком. Симптоматичне лікування канефроном є альтернативою непотрібного застосування антибіотиків.
Концепція фітонірингу і біонорики полягає у розкритті широкого потенціалу рослин шляхом інноваційних сучасних технологій для створення ефективних та безпечних препаратів. Унікальне поєднання спеціального екстракту з кореня любистку, трави золототисячника і листя розмарину
Connected. Євгеній, аудиторія під'єднується, ні? Так, не понял. Ну, мене чути. Ми готові, Роберт Миколаївич, ми готові. Окей. Тоді починаємо, Okay, стартуємо. so then let's start. So give just a minute. Just tell me 3, 2, 1, and I'm going to start the introduction. Go. Все, можемо працювати. Okay, so we may start our work. Okay, perfect. Good. Добрий день, шановні So колеги. good afternoon, dear colleagues. Сьогодні ми починаємо Today we are going to start онлайн майстер-клас. our online masterclass, which is dedicated to the kidney resection. And before we start this masterclass, let me first of all say thanks to our armed forces of Ukraine, which allow us to study, to learn, and to help our population. And also let me say thanks to Karl Storz company, Bionorica company, and to all other specialists which are supporting us to have this webinar live. Before we are going to start, let me also introduce the person who is going to be who does not require to be introduced, to be honest. At this moment of time, this is a person who is a legend. Legend not only in Ukraine, but also outside Ukraine, all over the world. This is a well-known professor, Professor Jens-Uwe Stolzenburg, who is the Director Department of Urology, head of Center of Robotic-assisted and Navigated Surgery in University of Leipzig. And also, that's a really well-known person. And we know that surgeries which we perform right now, at least those retroperitoneal radical prostatectomy and some other prostatectomies, we do them according to the technique of Professor Stolzenburg. He's the author of those techniques. So I propose you to listen to this person who is a legend. And the first talk or the first lecture is going to be held by him, which is called Robotic Partial Nephrectomy. How to do it. How to focus in order to minimize the time of ischemia, the usage of intra-surgery ultrasound and 3D modeling. Please, Professor, we kindly invite you to the microphone. Yeah, thank you very much for the introduction. It's a great pleasure for me to present today the technique of robotic-assisted partial nephrectomy. And I have to thank my colleague Robert, who is organizing this, because as we know, yeah, this is an extreme hard time for Ukraine. And it's very important that other things are ongoing, like medicine. We are responsible for the humans in our countries, including the soldiers. And so I really appreciate that you organize a meeting like this. And as I said, it's a great pleasure for me to present or to speak today about robotic-assisted partial nephrectomy. So the surrounding is not the hospital. I'm on holidays, but as I said, it's a pleasure for me to give the presentation. So what I will going to do the next 45 minutes is I will give you a very detailed description of the technique of robotic-assisted partial nephrectomy. So we will have a lot of videos and just show you how to do. I think that's what we do. We want to know how it works, and that's why I'm showing you a lot of videos and step by step. And I think the Zoom has a function for comments. So if you have a question, please do not hesitate to ask. It's for me, it's much more lively, the discussion. If you ask during my presentation, then I can explain what you want to know and so on and so on. Okay, let's start. Okay, you see that's the typical position for classical lab and for robotic. And my point of view, there's no difference. This is patient position when you operate transpersonally. Today, I only speak about trans because we need an extra lesson to speak about the retrograde access. But the position of the patient is similar, beside the fact that so 90-degree angle if you go extra for 100
degree, this is the typical position to go transperitoneally. So port placement, it's with the new generation of the X and XI, it's relatively easy. All the ports are in one line. So it's normally the anterior axillary line where you place the port. And what we do, we operate only, I'll show you the next picture. We operate, this is left and right side. We operate with only one assisting port on the left side. And on the right side, we need another 5mm port for retracting the liver. So the assisting port is in the so-called Alexis port. I don't know if you know the Alexis port, which is a really nice port because you can make an incision as big as you need to remove the specimen. We also use this port for the donor nephrectomies. It's really nice, and then you reduce the hole with the green flap or cap, and then you can put in an assisting port. It's really nice to use. So, and as you see on the right as well as on the left side, the Da Vinci ports are all in one line, and you need a difference or a distance of about 1 hand or 6-7 centimeters in between each port, and then you have enough space to operate. So what I'm going to mention today is, or in other words, there are a lot of discussions about should we operate without ischemia, with selective or main artery clamping. So actually at the end, you should do what you want. The problem is without ischemia, it can be very difficult, and sometimes you underestimate the blood supply of even small tumors. So when we operate, it's always a must to dissect the artery to be able to bulldog the artery. For this reason, so in every case, we dissect the artery, we put a loop around, and then we are ready to clamp, even if we are going to do a non-clamping technique. Selective clamping, if you have a single artery running to the tumor, okay, you can do that, but in most of the cases, we do main arterial clamping. But what we do in all cases is the so-called early unclamping, and then I will describe what it is. This is very important technique to reduce ischemia time. The other thing is, there are also discussions, should we do a complete enucleation with tumors? Should we do a resection with a safety margin? In 98% of the cases, we mix up techniques. So that means we begin with a distance to the tumor, so we have a safety margin. But the deeper we get, the deeper we get, and we come closer to the central part of the kidney vessels and all this. So then we come in a plane where we see the capsule, and then we can do enucleation. So we mix up both. Normally, it's called enucleoresection. So this is, there are discussions over and over what kind of sutures you're going to use. These are the sutures that we use when we do partial nephrectomy. I use for the quill, for the inner layer suturing. I use the Polysorb or Vicryl, which is the same 2O for the second layer, for the outer layer suturing. And both are 2O sutures. And the important thing is the needle. The needle should not be too big. The SH needle is a very nice needle, very thin, and it's very good to close the defect on the kidney. So, and for the 4O Vicryl, we are using, if we have small defects on the calico system, then we are using this to suture the calico system. You will see this during the surgeries. So, one thing which is really, I think it's very important to speak about is the use of the ultrasound in partial nephrectomy. And there are different probes that you can use when you do partial nephrectomies. And these are the ones that we are using. We have the BK medical tube. And it's very important that you know how to use the ultrasound, because this is actually a kind of real-time navigation doing partial nephrectomy, which is can be extremely important. Of course, when you use the ultrasound, first of all, you localize the tumor. This is much more important if you have an intrarenal tumor. If you see the tumor here clearly, can you see that? Hello, can you see it? We do all good. Okay. So you see this tumor you could never find if you would not have the ultrasound. This is
important to localize the tumor with the ultrasound. Number one. Number two is you use the ultrasound to check the expansion. That means how far the tumor grows. That means you have to use the ultrasound from different angles. So what you normally really can good see is that how deep the tumor grows. Huh? And this is it's important that you move up the kidney, you lift up the kidney, you do the ultrasound from the other side, and then you really can see the so-called expansion of the tumor. This is number two. Number three is, or this is another example here to show the expansion, the expansion of a tumor, because this tumor was very special. And as you can probably see here, this is tumor here. And then you see the tumor has a nose. Can you see this? This one. And this is yes, now you can see in the CT scan, you see the same kind of nose. And this was an intrarenal thrombus. As you can see in the video on the right side here, this is the thrombus in the intrarenal vein. So which was important to identify, and we could only identify it by the use of ultrasound. Number three is the direction of dissection, which is very important. If you see the yellow lines here, if you would cut, you see on the surface there is no tumor. If you would cut here, you would cut into the tumor. With the ultrasound, you define that direction of the cutting line. That's very important. How far you start from the tumor to get into a plane where you can enucleate the tumor. So that's number three. Okay, this is just you use the ultrasound, you flex the ultrasound, and then you can define, okay, I have to go a little bit more with the distance to the margin on the surface, and I have to cut here, and then with electrocautery, you define the lines of dissection. And you have to do it completely around, and that's important, completely around the tumor. And to make sure that during the phase of clamping, arterial clamping, you get access to all the different areas where you have to dissect the tumor. So number three. So the number four is you can use the Doppler ultrasound mode. I don't know if you do that, but I think it's extremely helpful. And here in the video, you see the tumor, and the tumor goes relatively central and is very close to the main arterial and venous vessels in the kidney. So then use the ultrasound to define. What you can also do is like this. You see the tumor is directly on top of the main arterial and venous vessels. And this gives you the signal, okay, when I go deep into the kidney, in the central part of the tumor, I can only enucleate. If I would cut there, I would cut into the vessels and I would destroy the blood supply of the tumor. Can you see this? We do all good. Okay, yeah, you see the vessels and the tumor is directly on top. What you can also do is the tumor can help you to identify the kind of clamping that you are going to perform. You see the drawing here. This, if I would clamp here, this would be called selective clamping because it's a main branch of the artery. If I would clip here with my bulldog, is super selective clamping. I know that you are familiar with this super selective clamping technique. So what we did, you see in the operative videos, we have a video and we go to the super selective arm, to the little branch of the artery. And what you can see now in the video is there's no chance. That means if we would do this, the tumor would be completely perfused and it would not help. But if we go one step more central to selective clamping, the main branch, you will see the color disappears in the ultrasound. That means now there's no perfusion of the tumor anymore, and I could do my partial nephrectomy with selective clamping. So the ultrasound helps us to define which kind of technique we are going to use. So this is, I would say, it's a thing which I really would put a lot of importance or attention on it, that we should
extremely use the ultrasound. And if you use the ultrasound, please use it for every single case, especially the easy cases. Then you learn how to use the ultrasound. And this helps you when you have to, if you're going to perform a very difficult case. So you localize the tumor, you look for the expansion of the tumor, you define the direction of resection and use the Doppler mode to visualize vascularization. So that's a summary for using the ultrasound. And as I said, when we are going to do a partial nephrectomy, and in my department, we do about 110, 120 partial nephrectomies every year. We use it in all cases. Any question to this? No question? No questions for now. Okay, there must be questions. So what now the next is I will show you how we do partial nephrectomy, and I selected a case. I cut the videos from it's all a single case, and you will see step by step how we are doing the partial nephrectomy. So this is the case. This is a tumor running quite central, as you can see it. It's not so big, but it goes very central. And for the beginning, we thought, oh, maybe it's a urethral cell carcinoma, and patient has also 2 cysts. We did a retrograde pyelography, and you see there's a huge impression of the calical system of the renal pelvis, but it's not urethral cell carcinoma. So what we did, classical partial nephrectomy, but not so easy because of the deep growing of the tumor. Okay, first intraoperative ultrasound, not just short. You see the cysts are resected, and this is the visualization here of the tumor, quite central. And then we also did all the steps, expansion, margins, and finally we indicate the cutting line with electrocautery completely around. Ultrasound in one hand, scissors in the other hand. So what I do all the cases with 3 instruments. I have a scissors and a bipolar forceps and a needle holder. And we don't use another instrument to save a little bit money. So that's what we do. I do the surgery with the scissors and the bipolar and the needle holder, of course, if I have to suture. Good. This is, so one little detail, when you free the kidney and leave a little bit fat on the surface of the tumor, because then it's easier to maneuver the tumor. You cannot grab the tumor, you would destroy it. But if you have fat on the top, so you can move it around, and then you can more easily resect or dissect the tumor. So second tip to save time, bring some of the prepared sutures, minimum 1 or 2 inside before you start the resection. Then you don't lose time. You resect the tumor, you do the suturing, and you don't lose time bringing sutures in. Probably you have problems with bringing in the sutures. So this is a 4-0 micro for the calica system, because I thought probably we will open it, and the suture, the suture for the inner layer suturing. Okay, so then of course we loop the artery and the vein, and I never loop the vein. There are some exclusions I will show you later. So we start, just everything is ready, anesthetist is ready. So we bulldog the artery, and then we start the resection. But one little thing, there are some patients, they have 2 or 3 vessels. So that's a little, if you are so enthusiastic to do the surgery, you can probably oversee a vessel. This is not good. So please prepare the hilus, prepare all the vessels, go central on the left side, go on the aorta to make sure that you identified all the vessels. Otherwise, it can be a nightmare. If you oversee an artery, it's not really good. So please make sure. Okay, so we start the resection. This takes a little bit longer, and the resection is a mixture of blunt and sharp dissection, as you can see here. Sometimes I use the bipolar forceps just to open the tissue, and you see I grab the fat, and then I go deeper. We start, as I said,
with a safety margin. But you will see later when we go central, we go directly on the capsule. And the kidney is, I didn't spoke about this, but the kidney is really mobilized. So I can have access from all the sites that I need to go. That's also important. So we are going more central. On the left side, there has been the cyst. The cyst is already resected, and we go step by step. And the assistant has a sucker system. That's all. If you need, of course, if you have problems at the beginning, you can also put a second assisting port on the left side. There's no problem to put another 5mm port. But normally we don't need this. This is nearly real time now, as you can see. And if you have a vessel running into the tissue, so why not using coagulation? As long as you are not directly on the surface of the tumor, there's no problem at all to enucleate, to coagulate minor vessels, no problem. So that's the right plane now, and now we get very central. If you have questions, please ask. It's there must be questions for sure. You can write it. I can probably read it. Chat. Can I read it in the chat? Є питання. There's no question in the chat. There is a question right now. There is a question. So you see, this is here a big vessel or calical system. I'm not very sure now. This is always the question, can I use clips? You will see. If there's a big vessel running into the tumor, of course I'm using clips in the kidney. But you see, it's very, very controlled. We are really going deep. Here's a big vessel. And when I have vessels, I use normally, these are the 5mm medium-sized hemolog clips. And you see, it's clipped and that's it. So this is the capsule of the tumor. Can you see that? Here. This is tumor capsule, this one. This is what I explained. When you get central, you get directly access to the capsule of the tumor. There's another vessel. Five millimeter clip, and that's it. It was a big vessel, as you can see, huh? There's another. This is the first one was an artery. This on the right, this one is a vein. We use also a clip. Okay, this is now, we're running a little bit out of time. And this is another little point I put your attention on is when you dissect, you can go to different sites. Sometimes easier more from left, sometimes easier more from the right. So you have to find the area where it's the best to cut now. So that's why, as I said, the kidney must be movable. You have to be able to rotate the kidney, and then you can change the angles. And this is the very central part. You see that? It goes deep inside here. You see? Very deep inside, and the capsule is intact, completely intact. And you can see that later. This is an opening of the calical system here, this one. It was impressed by the tumor, and this is the tumor resection. So we put this in, we take it out, we send to frozen sections, and then we do the next step. Some tips and tricks. You see, in some patients, very rarely, but in some patients where you have very central tumors, you see,
you have a venous backflow when you reduce the gas pressure. And this is not nice to have. So in these cases, we have an opening. You see here, there's an opening of a big vein. What we are going to do, we are ready. We have the loop around the vein. We bulldog the vein and the bleeding stops. Of course, you can do it also from the very beginning, but that's my technique. I do it only if it's necessary. I bulldog the vein. This is cavar here, and this is renal vein. You see bulldog on the vein, no problem. And then bleeding stops. Yeah. And then we suture. You see, this is a big vein. You see the opening here? And this is the 4-0 micro suture, which was already inside. We use this to suture separately. That's important, separately the venous defect. Okay? So then the inner layer suturing is the prepared suture, which is already in. As I said, important is the SH needle. And this, oh no, sorry, I forgot. This is the opening of the calica system. Sorry, has to be done before we do the inner layer suturing. And again, the magnification of the optics of the robot and the 3D makes it so easy to identify the opening, to suture the defect, and it's very easy to do. But you have to do it, otherwise the patient can develop a leak. We never put a double J before. We only put a double J if patient would develop a urinary leakage. So we would not place a double J or a urethral catheter here in these patients where we have an opening of the calica system. As I said, we can easily see it. We can easily suture, and then it's done. Why do you need a double J? There's no need. So that's it. Suturing of the calica system. And now we are going to do the inner layer suturing. This is the second layer second suture that we brought in. Typical rhinography sutures. We start from outside, we go inside, and then we do a running suture inside. At the end is a large hemolog clip. So if you have minor bleedings, you can also coagulate a little bit, and then you suture. We run out of time a little bit. That's why so we are suturing, running suture. Here you see the needle, running suture inside. And it's important that you really stay inside with the first layer. Otherwise, you would close the defect if you would go too much peripheral. So then you would close the defect, and this would avoid that you get all the bleeding spots. So stay inside, do a running suture. As you can see here, zack. You lift up with the suture with one hand, with the other hand you stitch. It's very safe, very controlled, and make sure that you don't stitch too deep. If you would stitch too deep, you would probably damage main arterial vessels of the kidney. So, but the SH needle, as I said, is very helpful. It's a nice needle to suture here the defects. So it's running. We go to the end. It goes here. Running suture 1 or 2, depending on the size of the defect. You do it, and then you stitch out. This is the second last. So then you stitch out, and then you put another clip. This is the inner layer suturing. Sometimes one running stitch is enough. Okay? This is the inner layer suturing. Rhinography sutures. This is the clip on the other side. You pull a little bit, and then the defect is not closed, but the hemostasis is nearly done. So then you release the bulldog, and that's called early unclamping. Before suturing the second layer, you release the bulldog. What I do here, I check the perfusion to make sure that we didn't stitch another main arterial and the blood, there's no blood supply anymore of the kidney. No, we didn't stitch it. You see there's a good blood supply. Doppler mode shows us the good perfusion of the kidney.
So as I said, early unclamping. This is, you release the bulldog when you have done the inner layer suturing. If you are not sure that the calico system is closed, you can see it on the other video, then you can use these little needle, you stitch it into the renal pelvis and you inject water, you inject air from the outside. And if you have air or water, doesn't matter. If you insert air, you have bubbles. If you insert water, here we insert water. Oh, there's a defect of the material. Sorry, I have to close. So now we insert the water, and if you have no water coming out of the defect, you are sure that the suturing of the calico system is sufficient enough. Is that understandable? Is that understandable? Just a minute. Yes, everything is understandable. Thank you. Okay, good. So next step is the second layer suturing. You have done the inner layer, and then you have sometimes minor bleedings. If you have major bleedings, if you have big bleedings, you have to do another inner layer stitch. If not, you continue like this. You have the suture, you stitch outside, inside, inside, outside. And normally I have the extra large clips to be able to differentiate between inner and outer layer suturing. We have the extra large on the outside. So this is very easy, very fast. Zack, outside in, inside out, clip. That's it. And I don't pull completely. I just pull a little bit to be able to place the other stitch. So then next, second, same. Outside, inside, inside, outside. That's the third. Okay. So, and then we pull completely and lock the suture. That's very important. We pull as much as we need. We pull on the suture and then we do the locking. Here, it's the outer layer we lock with the large clips. So step by step, every single suture is pulled and locked. So, and you see the defect is nearly completely approximatized. Yeah? And what you should never forget is you should reduce the gas pressure, because when we do the resection, we raise up the pressure to 18 or 20. And then before we do the final hemostasis or to check it, we have to reduce the pressure to 10 or 8, as you like it. And then you see minor bleedings, which you would not see if the pressure would still be high. And if there's needed, you put another stitch, as you can see here, no problem. Okay, so just to go back again, I didn't know what's coming. So this was the last video here. This is actually the final situation now. We have a little bit oozing from here. We do the stitching and that's it. Yeah, so this is now done. And just some little things, as I said, do never forget to lock the sutures and never forget to retension the inner sutures, because when you approximate the tissue, the inner suture does lose tension. You have to pull also on the inner layer and you have to lock them also. Don't forget this. And we are using this kinds of hemolock. Here the large for the end of the inner layer suturing for the locking of the second layer, the extra large for the outer layer. So this is just how we do it. Of course, there are many ways to use the clips, but the principle is always the same. You pull on the sutures, you lock them, and the locking makes it safe. Otherwise, it can get lost, and you would have problems in the way that you have bleedings after the surgery. So any question to this? Waiting for questions. Just a minute. We are waiting for the response from the audience. Yes, we have a lot of questions. But in case... Ask me. Окей. Будь ласка, я звертаюся до всієї I'm going to address to the whole audience right now.
In case you have any kind of questions, feel free to address. We have this opportunity right now to have answers as they are. We are going to receive state-of-the-art answers. In case you have any questions, please feel free to tell us, because no one is going to tell you better than Professor Stolzenburg. In case you do not have any questions, I'm going to start with my questions. Professor, first of all, thanks so much for this part of this lecture. That's really a state-of-the-art lecture, in which each step is described. And in case somebody has any kind of questions regarding this kind of surgery, I think we have all the answers. But when I check the technology, I have some questions. I have some questions regarding the peculiarities. So the first question, in case on the ultrasound you observe that there is a thromb which is in the inside parenchymal vein. What's your approach in case there is a thrombus of vein inside parenchymal vein, intrarenal parenchymal vein? The most important is that you know that there's a thrombus. Otherwise, you would cut into the thrombus. And if you know there's a thrombus, when you go central, you enucleate and then you pull out the thrombus, as you do it in open surgery. When you have a cava thrombus or whatever, you just pull on the thrombus. And if it's only in the intrarenal thrombus, in an intrarenal vein, then you can easily pull it. But the big risk is that you don't know and you would cut, because the thrombus is not round. It goes like a nose into the vein. And that's why ultrasound, and normally you also see the CT scan, but sometimes the CT scan is not, the quality is not so good. So with the ultrasound, you see it and then you just pull it out. That's easy. But you have to know, that's the importance. Скажіть, будь ласка, а чи були колись наявність And could you tell me, did you have some kind of thrombs? For example, you have more than one thrombs. And did you have any cases when you, after you have evaluated the situation, you performed nephrectomy and you were not performing the partial resection? Very, very, very rarely. I haven't seen a case where we have more than one thrombus, but of course, tumors can go very central. And what we do, if there's a tumor, if there, let's take a case, a patient with a single kidney, a really big tumor, intrarenal. What we do, and this is the last part of my presentation, we do a 3D reconstruction based on the CT scan, and then we make a decision. And of course, sometimes there's a need, you can't preserve the rest of the kidney. And sometimes if you know, and the knowing of the anatomical situation in a tumor kidney is much higher with a 3D model. And then it's easier to plan the surgery. And as I said, we do also very difficult cases, but if it's very difficult, we always do a 3D reconstruction, which helps a lot. Добре, дякую. Perfect, thank you. Наступне питання. The next question, could you tell us, В цій презентації ви in this використовуєте presentation you were using затискувач, fenestrated clamp. I mean, sorry, bipolar. You use bipolar. Do you use Maryland? Are there any advantages of Maryland from the dissection point of view? No, I always use fenestrated bipolar for every robotic. Whatever I do, lymphadenectomies, cystectomies, prostatectomies, whatever, fistulas, whatever. So we only use fenestrated bipolar, but this is surgical preference. I really like this instrument. I think it's very helpful, much better than the Maryland, because the Maryland is also dangerous sometimes. When you go to the veins, or it's a tip on the instrument. The bipolar is round, and it's not a risk to damage something. But with the Maryland, you can easily stitch in something. So I don't like the Maryland, but this is my personal preference. You can do whatever you want. Дякую. Yeah, thank you. Наступне питання. And the next question. Внутрішнє паренхімне кліпування. When you talk about the intraparenchymal clamping, did you have any cases when patients
which had surgery, for example, a couple of years ago. And this patient has migration of one of the clips in the pelvic calcium system. And what do you think about the situation to use? I had patients after prostatectomy with clips in the bladder, which is not good, or in the bladder outland, and they causes sclerosis and so on. I never saw a patient with a clip intrarenal. So because if the calico system is closed, how should a clip migrate? It doesn't work. If it's completely closed, and you don't use many clips in intrarenal, only if there are some vessels. So I never saw this. I don't think it's a problem as long as you don't clip inside the calico system, of course, then you can have a migration. Professor, Probably. Thank you. Could you tell me another question? Yes, could you tell me another question? Таке питання є. This kind of a question. In case, for example, there is a person who just starts to work on the robot-assisted surgery, and this person faces the situation that cannot deal with the situation. For example, there is a bleeding. What do you recommend? What do you recommend? Do we perform laparoscopic? Do we switch to laparoscopic surgery, or do we have an open surgery then? As a robotic surgeon, you should never start with kidneys. Kidneys can be extremely difficult. And, we developed the so-called modular surgical training for laparoscopy. And the modular surgical training is adapted to the robot. And, all the societies all over the world are using now this concept to train robotic surgery. And this is a very safe concept. It's written down in the EROS curriculum everywhere. And so when you start robotic, start with prostates. It's much, much safer, less risky, and you have the modular training. And if you can master the prostates, then of course you can go to kidneys. I would never start somebody on the kidney, never. And of course, when you have problems, you have to deal with problems as you can deal with problems. So that means if you're a good open surgeon, open up. Why not? Where's the problem? I have never in the last 8-10 years, I never opened up a patient if I did the kidney tumor. But I have done thousands of robotic cases. But what's the problem? We are surgeons. If you think it's better to go open, do it open. That's not a problem. The problem is if you think you have to stay with the robot all the time and it's bleeding. No, you have to make a decision. If you have a problem, open up, make it safe. Safety is priority number one. Yeah, thanks so much. That's a really great recommendation. And, I do believe that Ukraine right now is starting the changes in terms of the surgeries. We just have robot-assisted surgery right now, and we are going to have more specialists which are going to perform this kind of surgeries. This is extremely important recommendation from your side regarding this kind of surgeries. Thanks so much, Professor. Thank you. So maybe Dear colleagues, do you have any kind of other questions? Maybe I can have 5 minutes to show you what's the next step. Yeah. Before we finish, if you agree. So, the question is... Будь ласка. Yes, sure. You're welcome. Please, take the time needed. We always fight to be better. Every surgeon is driven to do a good job, and we always want to be better. What's the next step in partial nephrectomy? The next step in partial nephrectomy is 3D reconstruction. You can see here a video with 2 little tumors on the kidney, and on the very right side, you see the augmented reality when we have an overlay into the view of the surgeon. And in this case, it helps a lot to identify the tumors. Otherwise, it's very difficult to find these little tumors. And this is probably really important when you do a case like this. This was a kidney with 5 tumors, a single kidney. The other kidney was already taken because of a tumor. So the patient, a female patient, had 5 tumors. And we combined all the techniques, and we don't have time to run through all this.
But you see, with the help of the 3D reconstruction, we could identify the tumors with the help of the ultrasound. We identified the tumors. We decided, okay, this tumor can be done off clamping. The other tumors we had to clamp. So, and this is all together. When you have the ultrasound, the robot, and the 3D, you know, this helps a lot here. This tumor, 5 tumors, and we had an ischemia time of 10 minutes and 30 seconds, which is very short for 5 tumors. But this protected the kidney. And when we do bigger tumors like this, as I said here, this tumor in the CT scan, you must agree, you can't really see very well how is the position of the tumor to the vessels and so on. And what we do 3D reconstruction, and we do an overlay, as you can see here. We put directly on top of the tumor, we do the 3D reconstruction. It's a little bit like a car with a head-up system, you know, when you drive. And this really helps you to identify where are the vessels, where I have to be careful now. Be careful, there's a vessel, there's the artery, there's the calico system. And this is the next step in surgery. It's not standard at the moment because we have to prove scientifically that's better. And this is, you know, the situs. We did this tumor completely without any clamping. So because of the knowing where are the vessels, because of the planning of the surgery, we did a complete enucleation of the tumor without any ischemia time. But this was only possible because of the 3D reconstruction. So these are possible advantages of the 3D reconstruction. As I said, as surgeons, as medical people, we have to prove. And we are now in the middle of a study supported by the German Cancer Foundation to answer the question of if the virtual interactive 3D modeling improves the outcome in partial nephrectomy. And we have done now more than 170 patients. We will end up with 320 patients to really scientifically prove that it's better. But this is definitely the future. And this becomes easy because of the robotic system. Because of the robot, you can include all this. You can include the ultrasound. You can include the 3D modeling. And this together makes it safer. There's one very interesting thing in the survey. We ask surgeons, how safe do you feel with or without 3D modeling? And there's a huge difference, because with the 3D modeling, as you can see probably in the little models here, you much easier see the arteries in red, the veins in blue, the calical system, the ureter in yellow, and in green the tumor. So it's much easier to see the details of the surgery. This gives you a safer feeling, a better planning, and at the end, I hope, a better outcome. So that's what I would finally mention. And I think it's not easy to speak about this topic. It's a huge topic in 45 minutes, 50 minutes, but I hope I could give an overview how we do it. And if you are able to travel, if you want to travel, you're welcome all time. Whenever you want to come to my department, we do about 500 radical prostatectomies and about 120 partials every year. So every day we do robotic, normally on 2 systems. And feel free to come whenever you want. You're very welcome. Thank you very much. Дякую, професоре. Thanks so Будь much, ласка, Professor. запитання Please, do you have any kind of questions, the audience? Let me check. від аудиторії. Do we have any questions from the audience? Let me check. Нема запитань? We do not have any questions at this moment of time. Я так розумію, що ті запитання, які я Okay, I задав, do understand that those questions which I have asked, they actually are the same that people wanted to ask, that the audience want to find out. Dear Professor, you were able to talk during these 45 minutes about everything, about every important aspect, and fully clear for all of those who are dealing with resection of kidney in any way possible. Of course, not all have access to robot at this moment of time, but we have laparoscopic surgeons, we have open surgeons, and presentations regarding the robot-assisted nephrectomy, partial
nephrectomy. It gives us a new view. And actually, those who use laparoscopic surgeries or robot-assisted surgeries, they have better surgeries further on. And this is a proven fact. Of course, this kind of situation with 3D modeling, that's the future. No arguments there. It's the future. And it helps a lot. You know, I am really fascinated because of all of those capabilities. We do not have an opportunity to use it right now in Ukraine, but we are going to follow on your success. We are going to use it. And we hope that at some moment of time, we are going to be able to use it in Ukraine as well. Thanks so much. We would like to thank you for the invitation to visit your clinic, and we think we are going to use this opportunity. Once war ends, once our borders are going to be open, we are going to get to you. Thanks so much on behalf of all the surgeons and on behalf of our whole urological community. I would like to say thanks to you, and I would like to thank you for this great talk, for this attitude which you have to the issues which we have right now in Ukraine. And I would like to thank you also for your talent as a teacher to give such a lecture. That's amazing. There are a lot of people which might have excellent surgeries, but they cannot explain it, and they cannot give such a lecture to others to understand. And you know, I have the audience of interns right now. I have interns which are physically located near me, and they are really impressed right now. And they just give the best wishes to you, and they are just fascinated with your work, with what you have taught. Thanks so much. I wish you all the best. I wish you to have good health, for you always to be the leader of the European urology, and for you to be on the top of the European urology. I believe that it is so, because you perform thousands of surgeries. Who else is going to tell us how and what is needed to be done further on? So, in case anyone has any kind of questions, and I'm talking about myself, I'm going to give you a call, in case you're okay with that, of course. Of course. Thank you very, very much. It's a great pleasure. Bye-bye. Have a nice day, and thank you very much for inviting me. And I hope to see you soon. Bye-bye. Дякую. До побачення. Thank you. See you. Bye. Так, шановні колеги, ми продовжуємо наш майстер-клас, і наступна це не лекція, це така доповідь, яка вмістить і теоретичне питання щодо... And then we are going to have not a lecture, but this is going to be a talk regarding the resection, and we talk about the optimizing results of the partial and laparoscopic nephrectomy. Next, we are going to have the patient who is going to be presented, and we are going to talk about the lecture further on, about the live surgery further on after that. I'm going to start. Is everything okay? Yes, you just need to open the slides. Yes, I have opened the slides. Do I need to share the screen? Ага, зараз. Так. Ага. Okay. Yes, I'm sharing my screen right now. Do we have... Could you see my slides right now? Yes, I do. Yes, just go into the full screen mode right now. Yes. Could you see that? Yes, everything is perfect. Good. Then I'm going to start. So, резекція нирки, про яку ми сьогодні говоримо, не завжди була kidney resection, which we are discussing today, was not always an option to treat the renal cancer. And in the 60s of the last century, nephrectomy, radical nephrectomy, that was as a standard of the treatment of localized renal cancer. Moreover than that, also, additionally, adrenal gland was also excised. And this is the main publication which supported this kind of approach. With time, there was an observation of development of the surgery, and in 1993, there was the first publication of Licht and Novick regarding the nephrons
nephron-sparing surgery for renal cell carcinoma, in which we are talking about the first steps in terms of performing the surgery which preserves kidneys. In case we're going to investigate the stages of nephrectomy resection, Vermuten has assumed that there is a possibility to excise the tumor with preservation of parenchyma. Ralph Kalman, 1991, has performed the first laparoscopic nephrectomy. Howard Winfield, 1993, has performed the first laparoscopic resection of kidney. І Гетман у 2004 році провів першу робот-асистовану резекцію And Getman in 2004 has performed the first robot-assisted surgery. And only in 2010, in 2011, we had the first publication, which has informed us that there is a trial which is performed, a multi-center trial which has shown that the resection of the kidney is not worse intervention from the oncology point of view than comparing it with the radical nephrectomy. Коли ми говоримо про пухлини, When we talk about tumors, we talk about different tumors, small, big tumors, and so on. At this moment of time, it is clear, the smaller the tumor is, the smaller is the possibility that it is going to be malignant. At this moment of time, you may see a table according to which, in case tumor is up to 2 centimeters, then 22.4% of those tumors are benign. Are malignant. I'm sorry, are benign, not malignant. In case it's less than 1 centimeters, then the percentage of benign tumors is 46%. Then up to 2 centimeters, 22%, up to 3 centimeters, 22%, and up to 4 centimeters, 19%. So the bigger the tumor is, the bigger is the percentage that it is going to be malignant. And of course, it influences our solution. And it is extremely important for those patients who have actually недостатня кількість паренхіми для підтримки адекватної функції нирки, тромбоз ниркової вени, неприятливе розташування пухлини, прилежність the need of performing the surgery. What are the contraindications of resection? Insufficient amount of parenchyma, thrombose of the renal vein. We are talking about the central vein, because in case we talk about the branches of this vein, then during the resection we may excise those thrombos. What is the basis in order to propose to perform the renal resection, except that it is important to preserve the organ? First of all, that's a possibility to have a chronic kidney insufficiency, CKD, which is an important factor which is going to identify our approach to the treatment management of the patient. Among patients with tumors, CKD has higher incidence than it is being expected. The initial eGFR rate might be initiated with the length of the survival of the patients. And also the organ-preserving approach is associated with less incidence of CKD after the surgery. So, CKD, chronic kidney disease, is not a threat on its own, but it influences other complications, such as risks of development of cardiovascular complications and also risks regarding the death. So once it was proven that resection is an effective approach, from the oncological point of view, then the resection was initiated as the management strategy for those patients as a standard. In 2009, the American Association of Urologists, they have recommended to perform the resection of kidneys in those cases when it is possible, in case this is T1 tumor. Then, recommendation of the European Association of Urologists. Oncology survival after resection of the kidney does not differ from the radical nephrectomy with patients PT1 renal cell carcinoma. And recommendation is the following: to propose the surgical treatment for the localized cancer, for T1 tumors as well. The next factors of evidence: laparoscopic radical nephrectomy has lower morbidity than open surgery. Of course, it's a minimal invasive technology.
And in case we have an opportunity to perform this kind of surgery, we need to perform it. Also, the short-term oncology results for tumors T1, T2A are equivalent to laparoscopic and open radical nephrectomy, and resection of a kidney should be performed in an open laparoscopic or robot-assisted approach based on the experience and skills of the surgeon. Декілька часу до цього було спілкування з німецькими. We were talking with our German urologists, and in German, overall the resection of kidney in 60% of the clinics, it is being performed in an open surgery fashion. What does it mean? That this is an actual approach. And of course, in case there is experience and in case you are able to perform this surgery well, please do not check whether it's an open approach, whether it's a robot-assisted approach. The best surgery is the surgery which is well performed, and the result is the preserved kidney of the patient. We need to propose laparoscopic radical nephrectomy with patients with T2 tumors and with localized tumors which do not work for the resection. In case the nephrectomy is not indicated, please do this. But you remember that T2 tumor, it's more than 7 centimeters in diameter, and it's not outside of the kidney. Do not perform minimal invasive radical nephrectomy among patients with T1 tumors for whom resection might be used in any kind of approach, including the open surgery. That's a more psychological factor. When laparoscopic surgeon has found the tumor, T1, and he wants to perform the surgery, but he does not have enough experience. And as Professor Stolzenburg has said, this is not the surgery with which you need to start. That's the same regarding the laparoscopic surgery. That's a complicated surgery. You need to have experience how to perform certain other surgeries from hemostasis point of view, from the clipping point of view. They require less attention. And you do remember that in case we perform ischemia, we have only up to 25 minutes to perform everything that is needed. And then you have a timer and you do something. That's a completely different situation than when you're doing it in a relaxed fashion and there is no threat. So in case it's T1 tumor and you want to perform it, but you don't know how to, use the approach which you may use, and it's better to preserve the kidney. Do not perform minimal invasive surgery in case this approach might put under the threat oncology, functional, or peri-surgery results, perioperative results. The same situation. Do not try to make some kind of, do not try to achieve something. You just need to ensure that the surgery is going to be done as it should. And always you need to have plan B, what you are going to do, in case something happens. Of course, how complicated the surgeries and also the strategy. Nephrometric index influences it. Renal index. There are other also scales which are used at this moment of time. And all of those scales, they are aimed in order to identify where the tumor is located. And of course, the tumor, which is located closer to the central part of the tumor, near the vessels, near the pelvic caulical system, and it's not enough just to identify the kidney, to identify the tumor. These are the tumors which require additional increased attention and additional skills of the surgeon in order to exceed them. These are the tumors which are needed to be excised by a high-skilled professional urologist. What are the mechanisms of damaging parenchyma of kidney during resection? There are two main mechanisms which are described. That's the time of rejection, 25 minutes, that's the time of ischemia at this moment of time. This is the time window when we may have the clamp on the renal artery. Then we need to excise the tumor of the kidney and also the suturing of parenchyma. It leads to additional
decrease of the functional parenchyma. Of course, when we start to go deep into the kidney, we perform after that enucleation, we preserve parenchyma, and we perform enuclear resection. Regarding the sutures which are being applied, first of all, we apply double or triple stitches, but you need to remember, in case it's a huge defect, you're not going to be able to put margins of the wound, and then you need to clip vessels separately, and it is going to ensure the prevention of the damage of parenchyma, the rest of parenchyma, which is normal. In case you intensively clip and intensively suture externally parenchyma, it might decrease the volume of function in parenchyma in the kidney. At this moment of time, how to decrease the risk of ischemia? Traditionally, just to clamp the arteries. It might be arterial perfusion with a cold solution. It might be external cold with ice, and it might be different other approaches. Also, there is an approach. There are a couple of techniques which are called under the concept of zero ischemia. Among them, the most important is selective or segmented clipping of the renal artery, something which was shown by Professor Stolzenburg before, and this is one of the developed techniques which is used at this moment of time. Selective clipping, also selective embolization of segmented branches, usage of the lasers, CO2, and other lasers, radiofrequency technology, hydrodissection of parenchyma, previous renography. All of that might be used, but not all of that leads to guarantee that you are going to be able to preserve and to prevent ischemia. So how does the surgery start? Surgery starts with having our strategy. First of all, we perform the angioarchitectonics and evaluation of the position of the tumor. According to these scans, you may see that CT is the main approach. And the most important thing is to have a high quality CT which is conducted. It should be with all four phases. So without contrast, arterial phase, parenchymal phase, and venous phase, and also excretory phase. And of course, we know that during all of those phases, they happen at the same period of time, but you need to receive the most high quality images, based on which you may perform the 3D modeling. On this scan, you may see the option of 3D modeling. This is something which might be used within the software, Radiance software. You may have a trial version, or you may buy it. It does not cost a lot, and you may use 3D modeling. That's how we see arteries which supply the kidney, and also we see additional arteries, and that's how we may perform selective ischemia. We understand that. After you have created a modeling, there is the next step, surgery. You get in and you try to search for this tumor. Of course, in case this tumor is located on the surface of the kidney, you may identify it easily, and you may perform the dissection of the fat tissue, and you may leave it on the outside. But in case it is inside, this tumor is inside, you need to use ultrasound, which was shown by Professor Stolzenburg. I'm going to show all the technologies regarding the laparoscopic surgery, because we do understand that at this moment of time in Ukraine, the main role is dedicated to the laparoscopic surgery. So we're talking about laparoscopic surgery. You do see that we use linear probe, which is used within one of the ports, and thanks to this linear probe, we may get a visualization. We may see a tumor, how deep it is, and based on this visualization, we might have external understanding where is the tumor and what is needed to be done. The next phase, in order to improve our navigation,
and to evaluate the blood supply of the tumor and tumor, we use ICG near technology. ICG, which works in the near-infrared spectrum. We use Verdi. Verdi was registered in 2021 in Ukraine. It is a solution, 25 milligrams of this product, which is needed to be used within 10 milliliters of injection solution. And in order to visualize vessels and kidney, we use 12.5 and 5 milliliters of this solution, or 6 and 25 milligrams, or 2.5 milligrams with the solution liquid. After we have our product being injected, in 2-3 minutes we are going to see how this product is going to provide luminescence, how this product is going to show all the tissues which have blood supply. In this case scenario, that's an interesting case. On the CT, we have seen that there is a tumor, but we got to this place where we wanted or where we expected this tumor to be, but we have not found anything. And this is where the usage of ICG helped us. What else have we found? And you do see that over here we have green luminescence, but there is a yellow part over here. These are additional lesions which were not diagnosed. They were not diagnosed on the CT or ultrasound. So they were revealed intraoperative, and ICG helped us to reveal it. Of course, we have accessed it and we have sent it to the histological investigation, and the report was that that was also the renal cell carcinoma. So we have performed the revision of the whole surface of the kidney. Let's move further. We do see that there is intensity which is being increased, and we start to search for the tumor. Tumor should be different when we compare it with the overall tissues. And you see that somewhere in the upper part there is a tumor. We have mobilized the fat tissue, and you may see the tumor which has exophyte growth. And this kind of tumor is not something complicated in terms of excising it. Next, the next stage, that's the clamping. So we locate in a clamp, bulldog clamp, selective arteries. You do see that this bulldog is located in one of the selective arteries, thanks to what? The tumor in the lower part of the kidney, it does not receive any blood supply. You do see that the rest of the kidney has a bright green color, but the tumor has no green color. It means that we do not have a blood supply, and it means that we may work on it safely. That's the same which was shown by Professor Stolzenburg with usage of the Dopplerography, of Doppler ultrasound, when he was performing an intraoperative ultrasound. Sometimes there are complicated cases, especially when the tumor is big. You do see that the tumor is taking the whole part of the kidney. And in this situation, there is no segmented artery which is having a blood flow to the tumor. So there are multiple arteries. And in this situation, we evaluate angiography of this kidney, and we identify those arteries which are needed to be clipped. And in this situation, we see that we have two bulldogs, and we leave the lower part with blood flow. We leave the upper part with the blood flow, and that's where we perform our surgery. Of course, the best option is when we may find an artery which supplies just the tumor. It does not happen often, but that's, so to say, a present for the surgeon. You may see that the whole parenchyma is green around the tumor, but tumor
is not green at all. It means that tumor does not receive any blood supply. Why? Because we have a bulldog over here. We have bulldog on the exact superselective artery which provides blood flow to the tumor. And then we excise the tumor without any kind of complications. Далі, наступний етап. Теж The next step, така сама ситуація. also the same situation. Професор What Штольценбург, was виконання лапароскопії. mentioned by Professor Stolzenburg. Можемо бачити We may see enucleation резекцію. or enuclear resection of the kidney, and during the enuclear resection, there are separate vessels which supply the tumor itself. We need to have clips, they are located. Середнього We use the middle size or extra large clips, it depends on the situation. After that, we perform the resection, we cut the vessels, and then we excise the tumor. And we have this tumor locus, which we suture with the two-line suture, internal suture and then external sutures. Інколи енуклеорезекція Sometimes nuclear resection is not the best, is not the most optimal option for the surgery. We get back to this huge tumor in the upper part of the kidney, and we do see that we do not perform enuclear resection. Of course, we have some elements of enucleation, but overall, в більшості є in резекція. most of the cases, it's so-called resection of the tumor, after what we have internal layer of sutures. Тут ви бачите, використовується You do see that we use Vicryl але ж на сьогодні 3.0, but at this moment of time we use який D-lock, дає додаткове which gives us additional retention зміцнення шва, and reinforcement of the suture. So there is no need to have additional tightening because V-lock has its own system назад не йде. of tightening. Далі ми фіксуємо кінець So we fix назовні the цього end шва, externally, після чого ми after накладаємо what вже we are зовнішню going to have our external На цьому sutures. етапі ми виконуємо And at this moment of time we perform our next step, для нас необхідний для того, which is щоб needed for us, розуміти, чи не in order to просили understand цього whether we have not Особливо, sutured якщо something операція additionally. проходить в центральних сегментах, ми працюємо поряд з When великими surgery is судинами. being performed in the central segments, we work nearby huge vessels, and sometimes we try to stop the bleeding and we may suture those vessels. And in case we do not have additional ways to evaluate the blood flow of the kidney, we can't understand whether we have damaged the blood flow of the kidney. In case we use indocyanine, we additionally input 2.5 or 5 milliliters, and we may see over here how parenchyma is glowing. And you may see all of our external sutures in here. Here is vein. Here are the arteries which we clipped. And you observe this kind of bright color, which tells us that the blood flow is being preserved and that we did everything as it should. Not that complicated tumors. That's how it looks like. That's how the suture looks like after we have injected indocyanine. It also shows that we have a normal blood flow. And we have performed the surgery. We have finalized the surgery. We have drainage being established. The drainage is essential. What do we perform in the after surgery management of the patients? We have prevented an injection of antibiotics. We actually perform it also before the surgery. Overall, these surgeries, they happen up to 2 hours. The length of the surgery is up to 2 hours. In case it is more than 2 hours, it does not happen often. Then on the third hour, we also have another preventative injection of antibiotics. In case patients do not have infection of the urinary tract, we do not use antibiotics at all further on. In case there is infection, we prescribe antibiotics according to the antibioticogram, antibiotic analysis culture, which is being performed before the surgery. Anticoagulants.
we prescribe them essentially. That's the prevention of thromboembolism, but we do not prescribe anticoagulants before the surgery. We prescribe them in 12 hours after the surgery in case there is an absence of bleeding. Of course, sometimes we have patients which have a high risk of thromboembolism, and in those patients we perform injection of anticoagulants before the surgery, but only under the control of the cardiogram. So we have a normal indicators without the hypercoagulation, and only after the surgery we may switch those patients to the hypercoagulation. We take away the drainage in first or second day in case there is no extravasation of urine. How to check the extravasation? Professor has shown a rather good approach. We may use it. Next one. We discharge the patient to the outpatient facility in third or fourth day, and we perform ultrasound control in 1 month. In any case scenario, the kidney is inside ischemia. Ischemia might not be a long ischemia, but of course in those tissues we might have ischemic reperfusion events which might influence the recovery of the function. We may use mannitol, for example, which has a protective action, but that's a one-case scenario. What do we propose further on? Of course, we propose the overall actin drugs. We may use additional products. Canifron. Canifron is widely used in the treatment of urology patients. And at this moment of time, we know that oils which are inside the plants, which also in the canifron, they lead to the vasodilatation, which increases the action, and also the action might be explained by the osmotic effect. There is an anti-inflammatory action of canifron by using these acids. It might be identified due to the decreased synthesis of mediators of inflammation, prostaglandins, histamine, bradykinin, and so on. And so it slows down the activation and activation of those mediators. And components of plants which are in canifron, they act as antimicrobial. So they create a good function and a good background for kidney to restore its function. It is proven that canifron has a pathogenetic-based evidence to prescribe after the invasive surgeries, and also it has a proven efficacy. It has a spasmolytic, pain-relieving, anti-adhesive, and anti-inflammatory action. There is a randomized trial which was performed, and it was shown in the randomized trials that canifron comparing with fosfomycin, for example, or with ciprofloxacin, it actually provides the same results, which underlines once again the possibility to use this product to restore and to rehabilitate patients after this kind of surgeries. So, some conclusions. Nephron-preserving surgery is the main surgical treatment of the localized tumors of the kidneys. Laparoscopic technology provides a good background to have a selective control of the blood flow in parenchyma of kidney. The usage of the ICG NIR technology provides a positive background to perform the resection, partial resection of the kidney. The comprehensive approach in the postoperative period decreases the reperfusion results of the ischemia. Perioperative prevention with canifron should be investigated as an alternative to the usage of antibiotics to improve the outcomes of the treatment. Thanks so much for your attention, and that's it from my side.
Концепція фітонірингу і біонорики полягає у розкритті широкого потенціалу рослин шляхом інноваційних шановні сучасних колеги, технологій для створення ефективних будь та ласка, безпечних якщо- препаратів. Dear Унікальне colleagues, поєднання please, if you have any спеціального kind of екстракту з кореня любистку, I'm ready to трави answer. золототисячника і листя розмарину у складі зауваження канефрон обговорення. роблять його цінним у лікуванні запальних захворювань сечовивідних шляхів. Знеболююча дія полегшує біль при сечовипусканні. Спазмолітичний ефект знімає спазми сечового міхура, зменшує відчуття неповного спорожнення при частих позивах. Антиадгезивна дія пригнічує прилипання бактерій до слизу. Patient, Буде зараз представлена в which операційній. is going to be presented right now into the surgery. So let's move to the live surgery part of this workshop. Видно мій слайд? I hope Презентацію you can пацієнта. see my slide of the introduction of the patient. Yes, we do see it. І так, пацієнтка США. Okay, so it's a patient, 60 years old, female, 158 height, 88 kilograms. Індекс маси тіла 37. BMI 37. Кілограм на метр квадратний. 37.1. That's the second stage obesity. So to say, it's a complicated case. We do see that patient does not have any kind of CKD symptoms. Creatinine is 72 and eGFR is 81 milliliters per minute. В анамнезі відсутній туберкульоз, венеричне We do not захворювання, have вірусний TB, гепатит. У hepatitis пацієнтки or є HIV. низка хронічних захворювань. Це She артеріальна, has some diseases. She has a hypertension of the second stage, hypertensive heart, risk for with preserved injection fraction, цукровий діабет другого типу, also type 2 diabetes, insulin dependent of the medium stage of, also the obesity of the second stage, and the leiomyoma of the body of the uterus, type 4. Overall anesthesia was in 1984 and in 1993 during the delivery. Allergy not revealed. The blood transfusion was performed in 1993. Reaction was not observed. She does not receive corticosteroids. She does not smoke. She does not consume alcohol, and she does not consume drugs. Based on the anamnesis morbi, there are no complaints, and the tumor was revealed accidentally during the planned ultrasound investigation, after which it was also observed during the visualization of the CT, where in the upper part, upper lobe, there was identified a tumor 38, 40, 45 millimeters with unclear margins, which accumulates the contrast liquid, and there is no invasion in the upper part of the pelvic system. And right now, let's switch to the modeling. What do we need to do before we are going to get into the surgery? Будь ласка, скажіть. Yes, please. Зараз, секундочку. Скажіть, будь ласка, чи видно знімок? Could you see my slides right now? Could you tell me? Так. Yes, we do. І так, це комп'ютерна томографія. Я сам So that's саме the вибрав, CT. артеріальну I фазу. have chosen the arterial phase, Маємо зараз оцінити and we need to evaluate right now нирки. Ми бачимо аорта. the function of the Ми бачимо kidney. артерію ниркову, яка We have renal artery, which is under the vena cava, Далі. Ось вона у нас іде ниркова вена, і під неї ми бачимо проходить. and we see that we have over here an artery. It goes to the kidney, and in the upper part we see the tumor over here. The tumor, which is blood supplied because of one of the branches of this artery. In order to identify and to plan our surgery, we perform 3D modeling. I'm going to switch to the 3D modeling right now. Будь ласка, скажіть, чи видно? Could you see that? Так. 3D-моделювання. Yes, we do. We do see that. Ми зараз переходимо. Ось у нас права нирка, і ми бачимо артерію ниркову. Ми You do бачимо, see що the artery over here. You do see that it goes to the kidney,
There is one branch which goes to the lower part of the kidney. Then there is another branch which goes to the posterior part of the kidney. Then we have another branch over here. Let me show that. Ага. Ось гілочка, вона живить верхній полюс нирки, а до самої пухлини відходить. And before the tumor, near the tumor, we might see this branch which goes from here. So we need to find this branch, and then we need to perform the clipping of this exact branch. Of course, this artery might also influence its role, might have its role in terms of the blood supply of the tumor. We are going to see that when we are going to perform ICG and when we are going to work with the renal artery. We, of course, are going to create condition to clip the artery in case something is going to go wrong and in case we're going to have a bleeding. So that's the basic idea when we are going to have the resection. First, we need to identify those branches which we're going to have selective clipping for, which we're going to clamp, and of course we're going to identify the main trunk in order to apply clamp in case we're going to have segmented ischemia. So right now we know the angioarchitectonics, and right now we may go into the surgery and we may perform the surgery itself. So please, do you have any questions regarding this patient? Я так розумію, питань I немає. assume we do not have any questions. In case we do not have any questions, I would like to thank everybody. Right now we are going to have around, I think, in 10 minutes, we are going to reconnect from the surgery, from the operating room, and then we are going to have a live surgery. And we are going to have this opportunity to comment. You may ask questions during the live broadcast. You know what live surgery looks like. All of you know this approach. Kindly inviting everybody to participate in the surgery. Thank you. Я включив заставку. Ага, окей. В мене вже відключений екран, ні?
Концепція фітонірингу і біонорики полягає у розкритті широкого потенціалу рослин шляхом інноваційних сучасних технологій для створення ефективних та безпечних препаратів. Унікальне поєднання спеціального екстракту з кореня любистку, трави золототисячника і листя розмарину у складі канефрон роблять його цінним у лікуванні запальних захворювань сечовивідних шляхів. Знеболююча дія полегшує біль при сечовипусканні. Спазмолітичний ефект знімає спазми сечового міхура, зменшує відчуття неповного спорожнення при частих позивах. Антиадгезивна дія пригнічує прилипання бактерій до слизової та сприяє їх вимиванню. Протизапальна дія зменшує відчуття печіння при спорожненні сечового міхура. Оскільки біль – ключовий і один з найбільш неприємних симптомів циститу, саме знеболення має велике значення для пацієнтів. В експериментальному циститі, спричиненому циклофосфамідом, канефрон показав анальгетичну дію. Алодинія та гіпералгезія зменшуються навіть при застосуванні низьких доз канефрону у порівнянні з водою. Цистит також призводить до спазму м'язів сечового міхура. Канефрон розслаблює гладенькі м'язи сечового міхура. Екс-віво дослідження довело, що канефрон має виразний дозозалежний спазмолітичний ефект. Ін-вітро дослідження показали, що канефрон перешкоджає прикріпленню уропатогенних бактерій до уротелію. Бактерію Escherichia coli спочатку інкубували з канефроном або з іншим засобом, після чого наносили на культури клітин сечового міхура людини. Канефрон на 61% зменшував адгезію бактерій до клітин сечового міхура. Завдяки своїм антиадгезивним властивостям канефрон сприяє виведенню бактерій з сечового міхура та мінімізує ризик рецидивуючих інфекцій сечовивідних шляхів. В експериментальному циститі також було доведено протизапальну дію канефрону. Запальні процеси призводять до інфільтрації, набряку, гіперплазії уротелію, крововиливів і застійних явищ. Для визначення ступеню і тяжкості запалення було визначено шкалу, що включає ці маркери. Канефрон значно зменшує запальний інфільтрат, набряк та застійні явища за рахунок пригнічення ліпоксигенази та експресії цитокінів. Чотирикратний ефект канефрону проти болю, спазму, бактерій та відчуття печіння пропонує симптоматичне лікування інфекцій сечовивідних шляхів. На додаток, канефрон має мінімальну кількість побічних ефектів і безпечний до мікробіому. Ефективність канефрону була доведена у рандомізованому контрольованому клінічному дослідженні у пацієнтів з неускладненими інфекціями нижніх сечових шляхів. 84% пацієнтів, які отримували лише канефрон, не потребували додаткового застосування антибіотиків, не поступаючись групі з призначеним фосфоміцином. При цьому швидкість полегшення симптомів була порівняна з антибіотиком. Симптоматичне лікування канефроном є альтернативою непотрібного застосування антибіотиків.
Концепція фітонірингу і біонорики полягає у розкритті широкого потенціалу рослин шляхом інноваційних сучасних технологій для створення ефективних та безпечних препаратів. Унікальне поєднання спеціального екстракту з кореня любистку, трави золототисячника і листя розмарину у складі канефрон роблять його цінним у лікуванні запальних захворювань сечовивідних шляхів. Знеболююча дія полегшує біль при сечовипусканні. Спазмолітичний ефект знімає спазми сечового міхура, зменшує відчуття неповного спорожнення при частих позивах. Антиадгезивна дія пригнічує прилипання бактерій до слизової та сприяє їх вимиванню. Протизапальна дія зменшує відчуття печіння при спорожненні сечового міхура. Оскільки біль – ключовий і один з найбільш неприємних симптомів циститу, саме знеболення має велике значення для пацієнтів. В експериментальному циститі, спричиненому циклофосфамідом, канефрон показав анальгетичну дію. Алодинія та гіпералгезія зменшуються навіть при застосуванні низьких доз канефрону у порівнянні з водою.
Цистит також призводить до спазму м'язів сечового міхура. Канефрон розслаблює гладенькі м'язи сечового міхура. Екс-віво дослідження довело, що канефрон має виразний дозозалежний спазмолітичний ефект. Інвітро дослідження показали, що канефрон перешкоджає прикріпленню уропатогенних бактерій до уротелію. Бактерію Escherichia coli спочатку інкубували з канефроном або з іншим засобом, після чого наносили на культури клітин сечового міхура людини. Канефрон на 61% зменшував адгезію бактерій до клітин сечового міхура. Завдяки своїм антиадгезивним властивостям канефрон сприяє виведенню бактерій з сечового міхура та мінімізує ризик рецидивуючих інфекцій сечовивідних шляхів. В експериментальному циститі також було доведено протизапальну дію канефрону. Запальні процеси призводять до інфільтрації, набряку, гіперплазії уротелію, крововиливів і застійних явищ. Для визначення ступеню і тяжкості запалення було визначено шкалу, що включає ці маркери. Канефрон значно зменшує запальний інфільтрат, набряк та застійні явища за рахунок пригнічення ліпоксигенази та експресії цитокінів. Чотирикратний ефект канефрону проти болю, спазму, бактерій та відчуття печіння пропонує симптоматичне лікування інфекцій сечовивідних шляхів. На додаток, канефрон має мінімальну кількість побічних ефектів і безпечний до мікробіому. Ефективність канефрону була доведена у рандомізованому контрольованому клінічному дослідженні у пацієнтів з неускладненими інфекціями нижніх сечових шляхів. 84% пацієнтів, які отримували лише канефрон, не потребували додаткового застосування антибіотиків, не поступаючись групі з призначеним фосфоміцином. При цьому швидкість полегшення симптомів була порівняна з антибіотиком. Симптоматичне лікування канефроном є альтернативою непотрібного застосування антибіотиків. Так. Все. І так, шановні колеги, ми продовжуємо трансляцію. Перш за все, ми маємо пацієнтку, яка лежить на столі. Будь ласка, можна так зробити, щоб я не чув свою реверберацію? Так, це у нас реберна дуга. Тут у нас рівень пупка, але ж ми бачимо, що пацієнтка з ожирінням, тому пупок спускається вниз, і це для нас не орієнтир. От. Ми ставимо параректально один трокар, і це буде розташовуватися приблизно тут. Для того, щоб ефективно працювати на верхній половині нирки. От. Зрештою, після того, як ми введемо перший трокар і накладемо карбоксиперитоніум, живіт збільшиться, і тоді ми отримаємо місце для постановки решти трокарів. І так, трокар ми ставимо за методом Хасана, тобто відкритим методом. Ну, будемо сподіватися, що у пацієнтки немає злукового процесу. Давайте ножиці. От, оскільки в неї було ніяких абдомінальних катастроф не було в анамнезі. Так. За даними КТ, в пацієнтки десь приблизно до 4-5 см жирова клітковина. І ми просуваємося потихеньку ножицями, аж допоки не дійдемо до черевної порожнини. Ні. Так, пацієнтка дується.
Yep. Ні. Так, ну, здається, що ми на місці. Давайте подивимося. Так, поїхали. Угу. Та ні, ви вже закрутили там дуже багато. Так. Так, ми зараз в черевній порожнині. От тут наслідки нашого втручання трохи є. Ну тут трохи чіпець. Там, де прилягали м'язи. Тут немає кровотечі. І тут наш об'єкт. Так, давайте ми зафіксуємо, будь ласка. Так. Так, фіксуємо трекер. Угу. Та ну що ж ви як це... Все, нічого більше не треба. Ага. А можна поки що показати наш екран. У нас тут виведено на стінці телевізор і виведено зображення, яке ми будемо використовувати під час операції. Ми з вами бачили це зображення під час планування операції. Це 3D-реконструкція, на якої чітко видно артерія, яку нам слід виділити, щоб отримати селективну ішемію. От. Повертаємося до нашої хворої. От, зараз ми будемо робити триангуляцію і вводити наступні трокари. Ми з самого початку встановлюємо один оптичний трокар 10 мм і встановлюємо два 5-мм трокара. Згодом ми міняємо один з цих трокарів на більш широкий, от, коли ми починаємо на судинах працювати. Оптику ми будемо використовувати 30-градусну, тому що ми в великій порожнині, тут нульова нам не підходить. От, ну, наче все. Так, прив'язали? Угу, добре. Так, ставимо. Ну, зараз можна бачити, що коли живіт надувся, в нас появилася відстань, на якій ми можемо планувати постановку троакару. Хоча простір здавався завузький, коли живіт не був роздутий. Так, тут у нас все окей. Ще раз подивимося тут. Ні, тут проблем немає. Так, зараз ми направляємо на майбутній наш об'єкт. Це буде приблизно отак. Тримаємо. І цей ендоскоп для нас зараз біссектриса наших майбутніх портів. Тобто, отак приблизно ми виставляємо порти. Так, давайте, будь ласка. Раз. Наступний порт. Так, тут 2. Так, ставимо. Угу. Так, давайте, щоб сюди не бігати. Поїхали.
Наступне. Угу. Так, показуємо. Ні? Ось він. Так. І, звичайно, ще один трокар ми ставимо по середній лінії для того, щоб зробити ретракцію печінки. Покажіть мені, будь ласка. Ага. Так, я думаю, що десь тут ми поставимося. В сторону. А, ну давайте ви стоїте. Так. Давайте. Ага, показую. Так, показую. Ось. Так, Манес. Так. Ну, бачите, випинання ми вже бачимо, це у нас пухлина. Так, дайте мені, будь ласка, зараз гачок. Для тонкої дисекції, особливо там, де щось треба там очеревину розсікати, з луки краще використовувати гачок, це більш такі акуратні інструменти, ніж, наприклад, гармонік. Так, все, тут є у нас. Інструмент. Угу. Ага. Так, ще раз. Так. Що у нас виходить? Трохи натягнення є. Якось так. Ну да, у нас ж... як бачите, живіт. Не вистачає трохи інструмента. Ну, давайте так підвісимо. Далі будемо дивитися. Ну, покажіть. Ну, хай буде так. І так, ми бачимо, незважаючи на те, що жирокова клітковина підшкіряна велика, товста, тут, ну, плюс-мінус непогано. Тут ми можемо бачити 12-палу кишку. Це у нас нижня порожниста вена. Ось у нас товста кишка. І наше завдання зараз іти оцю ділянку. Бачите, тут, ну, поки що ми бачимо тільки пульсація нижньої порожнистої вени. І так, гачок, будь ласка, і біполяр. Угу. Так. Так. Покажіть мені. Давайте поглянемося, бо ніц не видно. Так. Ага, все, зрозуміло. Тут є один і тут. І так, поїхали.
Я думаю, так нам достатньо буде такої мобілізації. Наступний крок – мобілізація товстої кишки. Нам треба дійти до фасції герота. Якщо ми так візьмемо за очеревину, то ми бачимо, що шар, який рухається, нам треба його розсікати. А той, що вже не рухається, це якраз орієнтир, там, де знаходиться фасція герота. От ми трохи її пропалили, фасцію герота, це не проблема. Але ж ми знайшли той шар, що нам потрібен в подальшому. Угу. Так. Угу. Так, можна потрохи ендоціанін розводити, якщо, будь ласка. Той обсяг, що у нас є, давайте на 5. На 5? Ну, флакон у нас, да. І половину вводимо. Ага. Так, ну, покажіть тут. Ну, бачимо, тут м'яз поперековий з'явився. Так, повертаємося назад. Так, покажіть мені тут. О, отут. Ага. Ось наш поперековий м'яз. І взагалі нам тепер не заважає ані 12-пала кишка, ані висхідна побудова. Так, все. Тепер йдемо в ділянку воріт. Так, я думаю, що десь ми отут. Тихо. Отут приблизно давайте ми будемо дивитися. А дайте мені гармонік, будь ласка. А, чекайте, я тут зараз трохи отак зроблю. Ну да. Все рухається. Поїхали далі. Гармонік. Далі дисекцію, коли ми говоримо про більш товсті тканини, про шаркік, краще використовувати гармонік. І ми пам'ятаємо, що якщо дуже багато жирової тканини, дуже ретельно треба все коагулювати по ходу. Якщо буде кровотеча з таких мілких судин, то ми можемо отримати просто велику гематому, в якій взагалі нічого не видно. І операція перетворюється в ту, що йде по приборах. Так. Я маю на увазі от якраз оці невеличкі судинки. Всі ретельно коагулюються. Так. Так, ось ми знайшли якраз ниркову вену. Ага. Так, покажіть вниз. Так, побачив. Так. Ага. Так. Ми пам'ятаємо, що у нас артерії, вони розташовані під цією веною, тому тут треба трохи розширитися. От ми знайшли наднирник, ось він. Ми бачимо, що він відношення до пухлини ніякого не має, тобто враження наднирника немає, тому ми його роздягати не будемо і залишимо як є.
Продовжуємо розробляти синус. Тут нам потрібен доволі широкий підхід, тому що нам треба визначитися з кліпуванням сегментарної гілочки. Так. Угу. Пам'ятаємо про судини, які ми розсікаємо, обов'язково контролюємо їх, щоб не запливало гематомою. Так. Ага. Ага. Дуже важлива справа – правильна постановка портів. Якщо порти поставлені з самого початку неправильно, операція перетворюється в тортуру для хірурга. Так. Ага. Та ладно. Угу. Тут ми бачимо пульсацію, саме тут проходить наша артерія. Тому ми на шляху до неї, але ж там ми її зараз не виділяємо, тому що там поряд наднирник нас знаходиться. Тому ми краще її виділимо трохи вище. Так. Отак. Так, а дайте мені, будь ласка, зараз відсмоктувач. Так, зараз. Тихо. Не виключно, що то якраз та артерія, яка нам потрібна. Ага, починається. Так, що це ми? Ага. Відірвали трохи гілочку невеличку, ну нічого. Все. Так, тут все нормально. Будь ласка. Угу. Так, покажіть назад. Так, дайте мені, будь ласка, знов гармонік. Так. Так, це ми бачимо, вже пухлина з'явилася. Пухлина, бачите, вона розташована, виходить, частково в передній губі нирки. От таке не дуже приємне розташування, але ж маємо те, що маємо. Так. І так, ось ця у нас арка. Чи то дуга. Так, давайте подивимося, що до чого. Так. Це ми зрозуміли. І тут йдемо вниз. Давайте ми тут трохи. Угу. А давайте ми зробимо так. Поміняємо зараз трокар.
я міняю зараз тракар 5 на 10, для того, щоб, а на 12. Для того, щоб мені зручно тут було працювати з кліпсами, затискувачами. Ну і заодно ви бачите, що є клітковина, яку треба забрати звідти. Ну, взагалі, з точки зору безпеки, як тільки виходимо на судини, то краще поміняти на більш широкий тракар. Тому що будь-який крок може призвести до необхідності контролювання суден. Так, давайте мені. Давай, ага, отак. І давайте лижу. Наприклад. Угу. Так, давайте. Ага. Все, показуємо. Ну, по-перше, я оце заберу. Отут. Десь. Угу. Так, трохи погрітися, помитися. Угу. Так. Ось так вона, ця дуга йде. Давайте. Ага. Я думаю, що на артерію ми вийдемо якраз от під цією дугою, десь тут. Але ж подивимося. Так. Так. А дайте мені, будь ласка, ще раз цей біполяр, бо тут в мене періодично є що припалювати. І дайте... О, почалося. Так, дайте мені відсмоктувач. Угу. Бачите, як тільки починає кровити, одразу погіршується поле зору і вже не так чітко видно структури, а це може призвести до неправильних якихось рухів і можливих проблем під час операції. Так, але ж у нас поки що, слава Богу, все йде нормально. Так, що ми бачимо? Ми поки що бачимо вену. Це додаткова вена, яка теж йде до нирки. Так, все, тут зрозуміло. Наша мета оця артерія, яку треба дістатися. От таким чином може бути. Так. Угу. Так, що мені тепер потрібно? Що мені тепер потрібно? Дайте мені, будь ласка, ще раз гармонік. Угу. Так. Добре. Так, тепер сюди йдемо. Ага, вже бачу. Вже бачу. От, якщо ви можете бачити, отут у нас з'явився стовбур. Це стовбур основної артерії ниркової. Тобто, якщо ви пам'ятаєте наш знімок, то якраз тут таке, виходить, як літера Т. Ось бачите, оця гілочка, вона догори пішла. Ми не знаємо точно, має вона відношення до нашої пухлини чи не має, але ж ми її трохи звільнимо.
І в разі, якщо у нас буде неповне знекровлення нашої ділянки, ми можемо тоді на неї накласти. А от оця частина, вона точно йде туди, куди нам потрібно. І так, цю ми поки що не чіпаємо. Далі дайте мені. А знову потекло. Бачите, періодично треба дбати про вени. Вени, вони, тим більше вони розширюються під час, коли є пухлина. Так, зараз так. Так, окей. Так, поїхали далі. Що мені потрібно? Дайте мені відсмоктувач для початку. Та йо. Ага. Так, що не клишуємо. Так, давайте подивимося. Ось. Ось наша артерія. Ось її сполучення. Так. Ага, о. І так. Ось вона, ще одна виделочка в нас іде. Чи то мені здається? Ні, це не виделочка. Але ж ми дійшли ще раз. Так. І так, що у нас оце таке? Я думаю, тут у нас нічого немає. Оця тканина, тихо, оце, це просто у нас лімфа, так я розумію. Так. Де у нас гілочка нагору йде, ось вона нагору, ось основний стовбур. І ось, виходить, така літера Т. Вниз від неї пішла, і ось вище якраз ця у нас цільова артерія. Оцю артерію ми будемо кліпувати. А оцю артерію маленьку ми залишимо поки що до подальшого розгляду. Дайте мені зараз дисектор, я трохи звільню. Тепер ми трохи розробляємо простір навколо артерій, щоб нам можливо було поставити без проблем, та що ж таке, бульдоги, коли це знадобиться. Так, давайте. Ага. Раз. Так, є. Тут є порядок. Так. Далі. І тут трохи. І одразу приміряємо, як ми будемо робити у разі, якщо буде алярм. Тобто отак будемо робити. Ну так, приблизно зрозуміло. Так. Тут виділили. Тут виділили. Ось так. О. От ви бачите, що тут якраз ми стовбур основної артерії приміряємо затискувач. О, все, працює. Тепер оця гілка у нас варіант для розгляду, то, що ми говорили з вами. Тут вона впадає, тут вона розгалужується, йде одна наверх йде, а друга гілочка вниз йде. І щось мені хочеться оце все ж таки. Давайте пересічимо її. Отут, здається, це просто лімфатика. Давайте. Ну, зараз ми побачимо. Давайте. Гармонік. Угу. Так. І так. Ось наша м'яка тканина. Я думаю, що це лімфатичні судини. Вони просто нам трохи заважають для нашого вільного доступу до артерії. Ну, є тут вена якась, я так розумію. Але все це не критично. Так. Ну, добре.
Не будемо робити більше руйнувань тут. Так, дайте мені ще раз. Угу. А дайте мені дисектор, ага. І так, ще раз. У нас є основна артерія, яку ми будемо затискати у крайньому разі. Далі, у нас є артерія, яка йде гілочка до верхнього полюсу. Може бути, якщо вона буде відповідати за постачання. Оця основна гілочка, оця вниз йде після біфуркації, а оця якраз, отак я зараз покладу, це якраз зона нашого інтересу. Тобто отак ми будемо перетискувати. Все, з цим ми закінчили. Тепер ми переходимо на виділення пухлини самої. Так, пухлину ми в принципі бачимо. Тепер наше завдання її виділити ретельно, щоб побачити межі нормальної тканини. А давайте. Це все нависає, я бачу. Вона вже тут. Бачите, по краю йде. Ну, що є, то є. Так. Все, давайте мені, будь ласка. Ага. Так. І так, починаємо звідси. Ми бачимо тут якусь структуру, і ця структура не є чимось іншим. Це пухлина. І вже ми, починаючи від неї, виділяємо передню поверхню нирки. Ми бачимо, що клітковина дуже добре відшаровується від поверхні нирки. Це якраз добра ознака. Так, і ми йдемо по краю пухлини. Так, ось приблизно край цієї пухлини. О, десь потрапили трохи на межу. Ну, нічого такого тут немає. Так, вниз. Вниз і з іншої сторони обходимо її. Так, раз. Так. Ага. Так. Ну, таке. Ага. Ну, скажімо так, сама по собі пухлина не є мрією уролога. Мрія уролога є маленька пухлина на передній поверхні, в нижньому полюсі бажано. І щоб була заглиблена на 15%. Ага. Так. А що ж таке? Це у нас наднирник? Ми трохи зачепили наднирник. Ну, скільки тут прилягає він, це може бути. Це все може бути. Ну нічого. І печінка в нас спала. Давайте. Так, дозвольте. Угу, так. Покажіть. Ага, все. Показуємо. Ага. Ось так. Угу. Так, показуємо.
відсмоктувати. Угу. Так, тут мені трохи незрозуміло. Ось вона, бачите, вона як виходить, вона просто заходить на бокову поверхонь і обходить. Нічого. Тепер давайте обходити її з цієї сторони. Так. Угу. Ми чітко бачимо край пухлини. Ми зараз йдемо по її контуру з тамтої сторони. Ось вона. Так, давайте. Зараз дуже такий незручний момент. У нас трохи натягується інструмент і висковзує постійно. Давайте, може, отак зробимо. Отак. О, так може бути краще. О, ну так. Так, краще. Давайте. Давайте. Так, ось вона наша пухлина. Так, поїхали. Все. Так. Тут нам треба відмобілізувати верхній полюс нирки, щоб чітко собі уявляти про розташування цієї пухлини. Ну і звичайно, щоб в нас були деякі вільні рухи нирки, щоб ми могли краще експонувати її для обробки. Так, знов впало. Ну, впало, то впало. Так, давайте. Показати. О. Ви бачите, що робота йде неспішно, тут поспішати не потрібно. Бо як ви підготуєте нирку до резекції, так вона і пройдеться резекція. Тобто у вас має бути певний доступ до частини нирки, хоча б моменти мобілізації. Якщо треба трохи повернути, відгорнути. Все це треба забезпечити до того, як ви почнете саму по собі резекцію. Та що ж таке, бачите, вона не хоче втримуватися, хоче десь іти. Так, нічого, зараз. Ще раз. Угу. Так, покажіть. Так. Може отак зробити? Не знаю. Ні, так нам нічого це не дасть. Це навпаки може. Якось так. Раз. Угу. Так, раз. Покажіть мені край печінки. О, отак вона. Зараз ковзати буде. Дайте мені трохи отак. Краще вниз десь піде. Отак. Я думаю, що так воно краще буде втримуватися. Не знаю. Давайте отак раз. Ну, так краще, бачите, вона хоча б не сковзує. Так, що мені тепер потрібно? Дайте мені біполяр. Ну і гармонік, як звичайно.
Що я хочу зробити? Я хочу зробити мобілізацію. З цієї сторони ми трохи відмобілізували передню поверхню. Тепер ми йдемо сюди. Бо нам треба з'ясувати положення нашого верхнього полюсу. Так. Так. Так, тут у нас що таке? Тут у нас ніщо інше, як продовження паренхіми. Тобто тепер ми чітко розуміємо собі, що нирка в нас лежить якраз на передній губі, пухлина лежить на верхній губі синуса. Бачите, ось синус продовжується, ось він закінчується. Ось наші судини, які заходять у синус. Ось вони. І, до речі, тут ми зараз доступ маємо ще гарніший. Отак. І, виходить, ось наш обсяг резекції. Все, тепер ми все бачимо. Я думаю, що більше ми нічого не будемо робити з точки зору мобілізації. Думаю, це буде достатньо. Може тут трохи звільнимо, може. А може. Якось так. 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 Ага. Окей. Окей, все. Ну, бачите, в нас є повний підход до пухлини. І тепер ми готуємо резекцію. Що для цього треба? Ми занурюємо повністю все, що нам потрібно. Нитки для зашивання. Так, в нашому випадку ми використовуємо вілок для першої лінії швів. А для другої лінії швів, там вілок ми використовуємо на 26-й гольці, половинній. А це у нас, вілок, так? Вілок? Ага. Так, скільки у нас? 3 нулі? Два? Ага, так, все. І так, ви можете бачити, що це вілок, він такий специфічний вигляд. Дайте мені, будь ласка, голкотримач. Угу. Так. Так, і ми фіксуємо десь тут, щоб у нас була ця голочка в досяжності. Раз. Покажіть мені ниточку. Так, щоб ниточка нам не заважала. Так, цим ясно. Далі. Наступна. Наступна нитка це 3 нуля, ні? 2. 0. Це у нас 0. Вікріл на гольці CT1. Отака голочка. А голочка у нас 35 чи скільки? 40. Голочка у нас 40. Так. Ну, я думаю, що ми десь тут поставимо її приблизно. Так, покажіть. Да. Так. В залежності від конструкції контейнера для екстракції, якщо він не має системи керування зовнішньою, то ми занурюємо теж сюди. У нас система як сачок, тому ми будемо використовувати потім його. І так, ми прийшли до наступного етапу, тепер ми переходимо до, по-перше, ми зараз зробимо ще один порт для того, щоб асистент допомагав під час резекції. Ми зробимо, де ми порт зробимо? З цієї сторони, я думаю, правильно? Нормально? Ну, зможете? Єдине, щоб не дуже близько до вас. Так, я буду більше перетинатися, так, тут не вийде. Так, а тут покажіть, отут мені покажіть.
Да. Перше? Ну давайте перший поставимо. Давайте. Давайте. Розсікаємо. Ми ставимо додатковий порт по лінії, яка продовжується від оптичного трокару. Получається такий ромбічна структура. Це для асистента. Ага. Ну, таке собі. Не дуже зручно буде, ну а що, кому зараз зручно. А ви можете, до речі, ви можете стати на цю сторону. О. З вашою лівою рукою можу перетинатися таким чином. Ну, принаймні, у вас буде більш можливості. Так, показуємо. Угу. І так, що в нас з індоціаніном? Готово? Ні, почекайте. Зараз, перш за все, ми беремо бульдог. Приготуємося вводити індоціанін. Так, і ми бульдог накладаємо на артерію, яку ми собі запланували. Так, ага. Так, добре. І дайте мені лижу. Так. Так, ICG ставте поки що режим. Режим ICG. Так, і так. Ось наша артерія. І ось тут ми її і будемо перетискувати. Якось так. Все. Будь ласка, вводимо. Угу. Так. Є? Дайте мені біполяр і дайте мені гачок. Угу. Так. І гачок. Поставте не синій, поставте, щоб було красиво, зелене. Ну, синє теж красиво, до речі. Залишити? Так, і так, що ми бачимо? Ми бачимо, тут є, всюди є, а в пухлині нашої нічого немає. Ну, тобто ми з вами якраз потрапили до тої судини, яка забезпечує безпосередньо цю пухлину. От тут трохи є. Переставте, будь ласка, на зелений. То в мене... От синій треба... Ставте ще раз. Накладення синій, зелений ставте. О, слава тобі, Господь. Ви бачите, що зараз краще видно, і видно, що все ж таки невеличка частина пухлини, вона все ж має пофарбування, але ми будемо це враховувати теж. Так, показуємо. Давайте до 18 тиск підніміть, будь ласка. І так, час засікли, ні? Я питаю, час... Поїхали. Зараз можна вимкнути, так. Зараз ми вимикаємо. Так, щоб нам краще було видно. Так. Оскільки ми не відключили нирку, у нас до 25 хвилин це дуже така умовна цифра. Тобто, якщо буде процес тривати трохи більше, це не проблема. Це доведено, що нирка при цьому не страждає з точки зору функції. В цьому і є переваги таких. Так, давайте. В цю сторону пішли. Ні, тут є сам. Раз. Так. Тут якийсь непотив вовсається. Так. Так, і отут особливо важливо, я
взагалі тут не надсікаю в області губи безпосередньо, бо там незрозумілі трохи незрозумілі краї. Там ми зробимо, коли будемо відсікати, ми там побачимо, де йти далі. Так, тут зверху покажіть. Ага. Так, так. Все, я думаю, тут достатньо. І ми починаємо відгортати зверху вниз. Так, трохи почистити. Ага, все, воно почистилося. І так, ми беремо холодні ножиці, щоб не... Так. Так, тепер тихо, тепер не заважайте мені. От бачите, тут після того, як ми розсікли капсулу нирки, ми бачимо, що дуже добре йде відшарування самої пухлини. Тобто вона в псевдокапсулі своїй, і ми так поступово, акуратно йдемо. Так. Так. От тут, бачите, у нас такий простір з'являється. Акуратненько. Йдемо. Так, добре. Так, ви зробили цей тиск? Так, звичайно. Угу, так, добре. Так, покажіть мені. Угу. А там відсмоктувач поставте, щоб він мені просто не заважав. Не текло і все. Прошу? Так, тихо. Угу. Угу. Так. Ага, це у нас. Угу. Це мені дуже незручно, коли оце бовтається. Зараз ми відріжемо трохи. Так, що мені тепер потрібно? Мені тепер потрібно, дайте мені лижу. Ні, дайте мені відсмоктувач. Раз. Вам лижу. І десь так підемо. Так, і оце, щоб воно не лізло нам. Добре. Тільки не клишуйте зі мною. Ага, отак. Насправді не самий зручний варіант. Краще від себе відгортати. Тоді ви побачите всі судини, які треба там, умовно, перетиснути і так далі. В такому випадку тут ми бачимо постійно нирка як падає на поле зору, і тут не дуже вдало її видно. Так. Так, ось. Давайте мені кліпсу маленьку. Давайте кліпсочка, ага. Так. Показуємо. Ось так, де я? Ось вона. Судинка. А зараз ми... Оп! Ну, не повністю, але ж менше. Так. Так, добре. От тут у нас вже з'являється необхідність в ножицях. Так, дайте мені, будь ласка, це вам. Мені лижу. Так. Лижу, а де ножиці? Так, відсмоктувач поставте там. Так, ставимо. Отак. Так. Так.
Тут. Миємо, сушимо тут, бо я тут не бачу нічого. Так, дивимося з цієї сторони. Ага, отак. Добре. Так. Так. Піднімаємо трохи. Угу. Так, тут вже краще. Слухайте, тут це не... Все, забрали. Не завжди клітковина, вона допоміжна. Коли починає нависати, вона просто заважає. Так, добре. Якраз, отак, так. Ось так. Угу. Так. Ага. Так, добре. Добре. Так. Ага, отут. Добре, так. Так, покажіть мені, покажіть. Отут покажіть. Просушити і покажіть мені отут. Бачите, де свистить? Дайте мені, знаєте що? Дайте кліпсочку. Скоренько. Так. Назад. Показуємо. Так. Ось у нас. Покажіть, ще назад, я бачу вже. Ось вона. Так, добре. Вже щось. Ну, дайте мені, знаєте що, дайте мені велика кліпса нам тут. Покажіть. Ще раз. Я б такий, щоб отут поставив велику кліпсу. Тихо. Отут. Покажіть. Зверху. І обійдіть її. Ага. Давайте велику кліпсу ставимо. Отак тримайте, так дуже добре. Мені велику кліпсу на той порт. Так. Показуємо. О, так, чудово. Просто клас. Так, покажіть. Я не бачу себе. А от тепер бачу. Так. Ну, потерпіть трохи. Так, ближче. Ближче під'їхали, ближче. Ось так. Так. Підняти трохи. Дайте лижу. Угу. Так, показуємо. Так. Так, все. У нас майже відійшла пухлина. Ви бачите, що капсулу ми не пошкодили, там маленьке вікно. Так, будьте здорові. Так, добре. Поїхали. Так, будь ласка, відсмоктувач, а в нас впала трохи печінка. Зараз ми поправимо її. Так, покажіть. Ага, так. О. Так, добре. Показуємо. Так, сушимо. Та йо. Показати. Ага, так, показуємо. І отут десь нам треба її. Так. Так, показуємо. Так. Поїхали. Сушимо. Мені край нирки треба знайти. Можете мне отсос добавить чуть-чуть? Так, ось я бачу край нирки. Ось він. Правильно? Ну, покажіть мені край нирки.
Забирайте оце все. Я забираю. Трохи нижче покажіть. Щось він. Так, ладно. До вас не дочекаєшся. Ладно, будемо так зараз. Раз. Так. Раз. Два. Мгм. Так. Не заважайте мені. Мгм. Так. Йдемо далі. Мгм. Мгм. Так, йдемо далі. Так. Так. Знизу показуємо. Ага. Не виходить так. Так, так. Так, ми отак. Зробимо зараз. Отак. Ага. Так. Добре. Ну, сушимо, ні? Ну да, це почистить. А чому ви так позіхаючи кажете? Ні-ні-ні. Давно треба почистити. Там ничего не происходит. Що? Так. Так, добре, добре. Так, прошу. Ну, ви мені допоможете чи ні? Мені треба побачити край нирки, так? Ви розумієте це? Не работает. Не работает. Ви що, знущаєтеся чи що? Як не працює? Так. Ну що там? Буде, ні? Данило. Да. Так. О, слава тобі, Господь. Прийшло щастя на землю. Давай, суши. Отут. Мені потрібно зрозуміти, де в нас край нирки. Отут. Так. Угу. Так, добре. Ага. Так, добре, це не гарно. Дайте мені оцю точку. Так, все, давайте.
Угу. Угу. Так, добре. Далі поїхали. Сушимо. Сушимо. Ще сушимо. Ага, отак. Добре. Добре. Все. Так. Так, добре. Все. І тут ми зараз викорюємося з паренхіми. Так. Дайте мені, будь ласка, кліпсу. Можна маленько. Звідси. Так, поїхали. Угу. Так. Ну, ми бачимо зараз трохи підпливає, але ж такої вираженої кровотечі вже немає. Звичайно, ми не будемо... Добре. У нас зараз 20 хвилин сегментарної ішемії, тобто нирка функціонує, тому ми зараз не намагаємося щось там припинити. І продовжуємо зашивання. Так, ми бачимо тут край нирки і продовжуємо її зашивати. Зводити. Так. Давайте мені, будь ласка, велику голочку. А ви стійте і показуйте мені. Покажіть мені, будь ласка, голку. Показуємо. Ну, ви бачили, що я робив? Бачили, ні? Ну так покажіть мені то, що я робив. Ага. Так. Добре. Угу. Так, показуємо, показуємо. Так. Добре. Ось так. Угу. Так. Давайте. Давайте. Там можна велику. Можна велику. Давайте. Давайте велику. Давайте, не зволікайте. Угу. Ага. Так, раз. Добре. Давайте голку втримувач. Забирайте активно. Голку покажіть. Де? Ага. Так. Ага. Так. Угу.
Так, добре. Ага. Отам просушите. Угу. Угу. Так. Давай. Так. Так, дайте мені, будь ласка, зараз. Давайте. Давайте. Кліпс. Так. Так. Ну, бачите, ми потрохи стягуємо рану. Нирки. І... Добре. І так, у нас зараз 25 хвилин. Але ж ми пам'ятаємо, що для нас це не є обмеження. Тому ми продовжуємо, поки що я не буду знімати. Так, дайте мені, будь ласка. Показуйте мені голку. Ага, ось так. Так. Мгм. Так. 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 А давайте велику кліпсу. А, хоча давайте маленьку, я думаю, що тут, в принципі, піде нормально. Потім ми її закліпуємо зверху великою, якщо буде потреба в цьому. Ну, ви бачите, що потрохи края рани спадаються. І ми, в принципі, просуваємося до той стадії, коли ми вже можемо кліпсу зняти. Так, покажіть мені. Дайте. В мене такий чудовий асистент просто. Даніло. Так, все. Я думаю, що на цьому у нас зупинилася вже кровотеча з паренхіми. І ми потрохи можемо приводити все до ладу. Покажіть ще раз. Тут ще трохи є моменти. Я думаю, що на цьому етапі ми можемо потрохи звільняти. Ну, дайте мені, будь ласка, зараз знімемо. Угу. Так, чекайте. Треба з бульдога ниточку зрізати. Для чого? Бо вона ж кліпувалася тут. Ниточку з бульдога? Все, я вивчу. Давайте. Так, покажіть мені, будь ласка. От. Так. Ну, Так. І так, що ми бачимо? Ми бачимо зараз ось наша артерія звільнилася. Це наша рана нирки, яку нам треба ще трохи зашити. От, ну, як такої активної кровотечі я поки що не бачу. Хоча ми зараз зробимо санацію, щоб нам все було гарно видно. І так, у нас вийшло скільки? 27 хвилин часткової ішемії.
От, причому ми з вами пам'ятаємо, що кровообіг зберігався у всій нирці, за виключенням якраз зони ділянки самої пухлини. Нижче дивимося, нижче дивимося. От. Чому я зараз нічого не роблю? Тому що, дайте мені лижа. Я зараз просто спостерігаю за реакцією самої рани нирки, чи не почнеться кровотеча. А цей час я використовую для того, щоб провести санацію навколишніх тканин від крові. Так, заберіть, будь ласка, оце. Угу. Так. Так, це ми потім зберемо. Так, покажіть вище, вище. Так, оце що у нас таке? О. Так. Та не чіпайте поки що пухлини, нам не потрібно насправді зараз. Так, заберіть це. Це разом піде з пухлиною. Так, показуємо. Показуємо. Так, що у нас тут? Так, тут у нас оцей клапоть, ми його потім отак можемо закрити, тому ми його поки що нічого з ним не робимо. Так, тут у нас все гаразд. А? Кого? Вілок? Ні. Професор Стольценбург сказав, що вілок треба тепер підтягнути. Так, показуємо догори. І так, давайте розбиратися, що ми маємо зараз. Ну, перше, у нас є наш вілок. Ми пам'ятаємо, що сказав професор Стольценбург, що його треба дотягнути, тому що коли ми підтягнули верхні краї рани, то в нас ослабилася нижня частина швів. Тому давайте ми дійсно зараз підтягнемо і поставимо контрольну кліпсу тут. І вже це відріжемо. Ага. Щось мені... О! Підтягнули. Так, добре. Тепер дайте мені ще одну кліпсочку. І ми позбавимося зараз цього вілока, щоб він взагалі не заважав. Отак. Зрізати. Так. Так. Тримайте. Ага. Так, йдемо далі. Тепер у нас тут є от що. І оце ми маємо зараз притягнути ще додатково. Є кліпса, є? О! Ні, все нормально, нормально. Показуємо. Так, що мені потрібно? Так, тут. Межі тканини. Пухлина. Не пухлина, а нирки. Все, я думаю, зараз ми ще один шов, ми зведемо ще більше краї, щоб так вже було досконало. Що мені потрібно? Зараз давайте ми поставимо сюржесел. Зараз ми для того, щоб покращити гемостаз, оцей дефект нирки поставимо соржесел і поверх нього вже накладемо додаткові шви. Добре, давайте. Треба накрутити його. Давайте так. Ви відріжте мені, будь ласка, половину від нього. Поперек. Бо він... Ні, поперек. Не... Ага, отак. Насправді, як практика показує, суржесел можна ставити, можна не ставити приблизно
Тобто, якщо буде велика кровотеча, то жоден суржицел її не зупинить. Ну, але ж все ж таки завжди хочеться зробити щось запобігти. Подивимось. Так. Отак. О. Так воно, здається, виглядає краще. І тепер давайте накладемо додаткові шви. Тут ми не будемо так робити, я думаю, що ми зробимо от скоріше отак. Так. Раз. Ага. Це виходить той самий третій ряд швів, про який йшлося лекція. Ну що, ви порахували, скільки вийшло по Ренал? Ні? Чому? А? Скільки? Ну, тут, я думаю, що десь приблизно 9. По внутрішньому відчуттю. Так. Ось наша галочка. Угу. А дайте мені, будь ласка, ще кліпс. А? Давайте маленько. Так. І давайте. Угу. Показуємо ще раз. Так. Так, я думаю, що якщо ми так заправимо трохи. Угу. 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 Якось так. Ну, ми, коли зашиваємо, завжди прагнемо, щоб получився такий, давайте велику, красивий шовчик, ровний і так далі, але ж насправді таке відбувається тільки у фільмах. От. Ну, чого ми досягли? Ви бачите, що в нас він набув лінійної форми, тобто ми звели краї рани, ось вони. В рані в нас стоїть суржицел. Так, заберіть оце. А мені. І ви бачите, що в нас вже пройшло. Так, скільки в нас тиск, будь ласка? Скиньте тиск. Не у пацієнтки, а в черевній порожнині. Зробіть нормальний тиск тепер. І зараз ми починаємо спостерігати остаточно, що у нас відбувається. В принципі, за цей час ми можемо потрохи вже закривати. Так, ми закрили. Дайте мені зрізати. І готуємо індоціанін. Так. Індоціанін є? Зараз я скажу коли. Так, вводимо. Бачите, ми включили
фільтри, і ви бачите, що це... Так, вводимо. Зараз ми ввели індоціанін, дайте мені відсмоктувач. В печінці, ви бачите, він накопився з минулого разу. Так. А зараз ми будемо спостерігати реальне. От, давайте дивитися, бачите? Ось вона нирка. Вона має добре кровопостачання з цієї сторони. Підводимо. Зараз трохи дамо їй час. Ну. Все, нормально. Ближче. О! Отаке. Туди заходимо. Вище. Ну, ви бачите, яскравого кольору краї, тобто кровопостачання зберіглося, і в нас все добре. Так, все. Відходимо. Тепер що мені потрібно? Так. Мені зараз потрібна ще одна голочка, мені затягнути клітковину. Миємося. Так, що таке? Ну да. Так, добре. Давайте зараз поставимо трохи оце. Покажіть. Так, добре. Так. А скажіть, будь ласка, який у нас реальний час зараз? Час зараз 14:25. О, 14:25? Ага, добре. Так, зашиваємо. Давайте. Так, ми скинули повністю тиск. Ми бачимо, що кровотечі немає. Тобто контроль пацієнтка пройшла. І зараз ми починаємо зашивати клітковину понад раною нирки. Так, покажіть ще раз. Дайте. О, так. Раз. Та що ж таке? Не вистачає просто у пацієнтки живіт великий. Я не можу ніде зачепитися нормально. Так, ну давайте будемо сподіватися, що так. Так, ти вже кинули? Давайте мені. Угу. Давайте спробуємо спіймати десь клітковину цю. Показуємо. Ага. Якось так. Ага. Ну, це. В принципі, непогано. Так, раз. Так. Так, будь ласка, подивіться, щоб пацієнтка не напрягалася, бо в нас вже останні такі штрихи. Так. Щоб ми зашили все і забули про це. Так, покажіть. Це в нас хай лежить під. Так.
Добре. Так, щоб воно. От, так. Так, поїхали далі, покажіть. Далі. Показуємо мені наступний крок. Ага. Так. І так не вийде. Отут. Угу. Ага. Так, їдемо далі. Поїхали далі. Я думаю, що то так ми трохи можна відпустити зараз. Хоча воно нічого не дає. Тримайте. Угу. Угу. А. Прорізалося. Ну нічого. Так, дивимось. Давайте тут подивимось. Так. Так. Добре. Що у нас тут? О, тут є якийсь шмат. Зараз ми так зробимо. Ага. От так. Затягнемо його. От так. Ага. А дайте мені біполярчик, будь ласка. Так. І? Не працює? Ні? Щось. А, все, порядок там трохи. Дайте мені лижу. Так.
вийшло, що в мене такий немаленький шматок клітковини разом з пухлиною відійшло, тому нам зараз приходиться підтягувати щось, додатково шукати, щоб прикрити все. Ну, тут така ідея, що можна взагалі не прикривати. Але так воно буде краще. І з точки зору, рубцевого процесу, я маю на увазі, щоб не підпаялася кишка, по-перше, і з точки зору гемостазу. Так, я думаю, що отак буде, в принципі, достатньо. Може підтягну зараз отой ще верхній кут. І готуйте мені, будь ласка, кліпсочку. Так, тих. Ні, так не вийде я. Зараз з цієї сторони. Так. Раз, два, три. Отак. І тепер, будь ласка, мені потрібна зараз кліпса. Якось так. Отак. Ага. Так, показуємо. Покажіть мені ще раз. Дайте мені манес. Так. Показуємо. Ага. Ну, тут воно прикриється. І буде. Покажіть. О. Все нормально. Так, давайте мені голочки, будь ласка, зрізаємо. Так. Ну що, в принципі, я вважаю, що операцію закінчено. Решта зараз санація черевної порожнини. Треба видалити нам зараз ці згортки, які залишилися. Пухлину в контейнер. І поставити дренажі. Які в нас результати? Значить, скільки ми працювали зараз від початку? Дайте мені. І так, тривалість операції години 50 хвилин. Звичайно, зараз ще, ну, я думаю, що ще, може, хвилин 10-15, ото так, помити. О, це перше. По-друге, ми видалили пухлину 45 мм діаметром, яка розташувалася в доволі там неприємному місці. Це губа нирки, поряд з судинами, ну, ви все це могли бачити. Тому сам процес зашивання ложа, він доволі такий нестандартний. Чому? Тому що в наймедіальнішій частині там менш всього паренхіми і там дуже велика можливість прорізання швів. От. Ми зробили 2 ряда швів. Далі. Час теплової ішемії часткової складає 27 хвилин, але ж ми пам'ятаємо, що в нас майже вся нирка залишилася функціонувати. В нас була знекровлена тільки маленька частина нирка, яка, я думаю, що дорівнює приблизно 1/7 всього обсягу. От, і нам завдяки такому підходу вдалося видалити, пухлину. Далі, крововтрата. Я зараз подивлюся відсмоктувач, де крововтрата в нас відсмоктуючи зараз приблизно 300 мл, і ще в нас черевній порожнині приблизно, ну, я думаю,
до 170-100 приблизно. Таким чином, крововтрата до 400 мл. Вага у нас у пацієнтки скільки? 88 кг. 88 кг, тобто 400 мл – це крововтрата, яка не потребує будь-яких додаткових зусиль по корекції. Так, у нас хвора стабільна, все нормально? Нормально пройшла, так? Ага, добре. Анестезіологи кажуть, що все добре. І так, будь ласка, якщо в кого якісь є питання, прошу. Ну, давайте трохи заберемо ці. До речі, можна разом з пухлиною це забрати. Я, на жаль, нічого не чую, що каже. А, не було, так? Да? Ну, тоді, якщо немає питань, то я дуже дякую всім за увагу, за те, що відвідали нас сьогоднішній майстер-клас. Сподіваюсь, що була корисна інформація, яку можна втілити зараз в життя. Щось зараз, що потім. Але ж насправді, мені дуже сподобалася лекція професора Штольценбурга. Щодо мене, я з неї взяв доволі багато, тому що насправді я працюю на роботі, і для мене це дуже важливо. Ну і я в свою чергу постарався показати шановній аудиторії, як відбувається, в принципі, типова резекція нирки з приводу пухлини. Ми не підбирали пухлину маленьку, знаєте, там, то, що я казав в початку, як мрія уролога. Тому що всі розуміють, що якщо маленька пухлина, то там, в принципі, нічого робити. Це пухлина, я думаю, що якщо розрахувати по системі Renal, вона складає приблизно 9, може 10, оскільки вона локалізована в центральній частині, її розмір і так далі, і так далі. Вважаю, що сьогоднішня операція пройшла вдало. І я бажаю всім успіхів, здоров'я, і перемоги всім нам. Все. Дякую. Концепція фітонірингу і біонорики полягає у розкритті широкого потенціалу рослин шляхом інноваційних сучасних технологій для створення ефективних та безпечних препаратів. Унікальне поєднання спеціального екстракту з кореня любистку, трави золототисячника і листя розмарину у складі канефрон роблять його цінним у лікуванні запальних захворювань сечовивідних шляхів. Знеболююча дія полегшує біль при сечовипусканні. Спазмолітичний ефект знімає спазми сечового міхура, зменшує відчуття повного спорожнення при частих позивах. Антиадгезивна дія пригнічує прилипання бактерій до слизової та сприяє їх вимиванню. Протизапальна дія зменшує відчуття печіння при спорожненні сечового міхура. Оскільки біль – ключовий і один з найбільш приємних симптомів циститу, саме знеболення має велике значення для пацієнтів. В експериментальному циститі, спричиненому циклофосфамідом, канефрон показав анальгетичну дію. Алодинія та гіпералгезія зменшуються навіть при застосуванні низьких доз канефрону у порівнянні з водою. Цистит також призводить до спазму м'язів сечового міхура. Канефрон розслаблює гладенькі м'язи сечового міхура. Екс-віво дослідження довело, що канефрон має виразний дозозалежний спазмолітичний ефект. Ін-вітро дослідження показали, що канефрон перешкоджає прикріпленню уропатогенних бактерій до уротелію. Бактерію Escherichia coli спочатку інкубували з канефроном або з іншим засобом, після чого наносили на культури клітин сечового міхура людини. Канефрон на 61% зменшував адгезію бактерій до клітин сечового міхура. Завдяки своїм антиадгезивним властивостям канефрон сприяє виведенню бактерій з сечового міхура та мінімізує ризик рецидивуючих інфекцій сечовивідних шляхів. В експериментальному циститі також було доведено протизапальну дію канефрону. Запальні процеси призводять до інфільтрації, набряку, гіперплазії уротелію, крововиливів і застійних явищ. Для визначення ступеню і тяжкості запалення було визначено шкалу, що включає ці маркери.
Канефрон значно зменшує запальний інфільтрат, набряк та застійні явища за рахунок пригнічення ліпоксигенази та експресії цитокінів. Чотирикратний ефект канефрону проти болю, спазму, бактерій та відчуття печіння пропонує симптоматичне лікування інфекцій сечовивідних шляхів. На додаток, канефрон має мінімальну кількість побічних ефектів і безпечний до мікробіому. Ефективність канефрону була доведена у рандомізованому контрольованому клінічному дослідженні у пацієнтів з неускладненими інфекціями нижніх сечових шляхів. 84% пацієнтів, які отримували лише канефрон, не потребували додаткового застосування антибіотиків, не поступаючись групі з призначеним фосфоміцином. При цьому швидкість полегшення симптомів була порівняна з антибіотиком. Симптоматичне лікування канефроном є альтернативою непотрібного застосування антибіотиків.